Друзі, всіх вітаю. Мене звати Ярослав, я художник. Сьогодні ми з вами створимо дуже чудову картину «Лимончики». Я сподіваюся, що чайочок у вас вже заварений, у мене так. Я хочу зараз вам, у нас є ті новенькі учасники, я хочу нагадати вам правила, які у нас будуть під час майстер-класу. Отже, дивіться, під час майстер-класу мікрофончики у вас вимкнені в основному. Чому? Бо буде в ефірі нам шум створюватись, там, можливо, хтось там на кухні, чоловік там або дружина готують смачну вечерю, чекають ваших лимончиків, тому в ефірі тиша, але якщо вам потрібно щось запитати, ви включили мікрофончик, який знаходиться знизу в лівій стороні, в нижній, і задали своє питання. Далі, у нас буде з вами здійснюватися зворотній зв'язок через відео. Хто, звісно, хоче, тобто це не обов'язкова опція, але якщо ви покажете мені вашу роботу, я прокоментую. І тому для того я просив вас підписати імена. Я бачу всі імена тут. Так, дивлюсь, що Вероніка Дядюк, Ольга Полив'яна, Галина, Мілана. Мілано, помахай мені рукою в камеру. Так, привіт, Мілано. Марійка на місці, Ліна Єгорова теж з нами, Віра Жалдибіна, вітаю, Сергій на місці, Сальникова Анна, Настя Пугачова, Олена, пані Олена, Люда Ставаченко, добрий вечір, давно вас не бачили, раді, що ви тут. Так, Ганна Недодаєва, я думаю, Марина Кондрашова, Глоба Марина, так, хто просив у мене, щоб стадіон був, от він, стадіон. Так, Яна, Віка Дроздова, Віка Калюжна, Марина Глоба, Тетяна, Настя, Ілона. Оце да. Оце у нас сьогодні аншлаг. Що так, лимончиків захотілося нам всім? Супер. Натюрморт дуже чудовий, виконувати дуже просто і весело його. Я думаю, що всі ми з цим абсолютно просто впораємося. Так. Видно, так. Добре. Давайте будемо приступати. Значить, перевірили, що у вас в наявності є фарба. Да? Я сьогодні порізалася. Нічого, я просто зіпала, трішки пальчик болить. Нічого, нічого. Ти в рукавичці, я бачу, да, гумовій твориш? Все нормально. Гумовій. Так просто наділа, щоб пальчик не вимазати там зразу. Я правильно ти зробила, да. Нічого страшного. Зверху перчатку наділа. Да, так, да, в рукавичці твори. Отака оказія. Ну, нічого страшного. Все буде нормально. Так. Друзі, ми з вами стартуємо. Давайте для початку я вам покажу ще раз, які ми сьогодні творимо лимончики, для того, щоб ми ще раз з вами надихнулися цим процесом. Так, зараз одну секундочку. Так. Як ви бачите, наші лимончики – це будуть прості сферичні круглі форми, які лежать в тарілочці. Зараз ми з вами зробимо красиву тарілочку, намалюємо лимончики, ось тарілочку, вазочку таку, лимончики в ній. І далі перейдемо до живопису. Тобто сьогодні вам пощастило, не буде складної композиції, як ми там працюємо по людських фігурах. Все буде дуже просто і кайфно. Вазочки, лимончики, світлотінь, красивий колір яскравий і п'ємо чайочок. Сьогодні ми зробимо з вами дві перерви по 10 хвилин. Тобто я вам скажу коли, бо у нас сьогодні дітки присутні на майстер-класі, для того, щоб це не було нам складно. Так, друзі, а зараз ви бачите чисте полотно перед собою і також візьміть пензлики. Пензличок, подивіться, для нашого ескізу можна тримати двома способами. Можна ось так тримати, і я рекомендую, особливо, якщо у вас полотно встановлено вертикально. А можна тримати його як ручку для ведення ескізу. І давайте з вами зробимо першу таку розміточку на нашому форматі. І давайте зробимо це
темно-червоним кольором, краплаком або холодним рожевим. Тобто вмочимо пензлик в наш краплачок. І давайте розділимо наш форматик на 4 частини у такий спосіб, ніби віконечко таке зробимо. Це наш орієнтирчик буде. Орієнтирчик для того, щоб виконати красиво наш сюжетик. Ось, є. Дуже важливо, щоб ви зараз всі переконалися, що ваші лінії ділять ваш формат рівно на рівні частини. А тепер дивіться, мисочка у нас то там величенька на нашій картині. Давайте зараз покажемо края нашої мисочки. Дивіться, відступивши трошечки справа, ну, сантиметрів 2, поставимо таку позначку. І так само, відступивши ліворуч, давайте поставимо позначку. Ось. Це буде розмір нашої тарілочки. Зверніть увагу, ну от, що тут відчутна відстань, не маленька, ну якась, там, можливо, сантиметрів 2, ну на відстані, можливо, двох великих пальців, отак от можна приставити, два великих пальці з правої сторони, з лівої, показати краї нашої тарілочки. Далі нам потрібно зобразити... Нам потрібно зобразити еліпс. Еліпс – це окружність, яка формує верх нашої тарілочки. Я зараз покажу тут збоку, цього не треба робити. Еліпс, він ніби схожий на овал, але він має свої закономірності. Це не зовсім овал. Сьогодні ми не будемо ретельно про ці закономірності говорити, ну просто буде професійна термінологія. Зараз ось такий еліпс нам потрібно буде зобразити. Зверніть увагу, як я це зроблю зараз. От спочатку уважно подивіться, а потім зробите собі. Отак, таким чином. Прослідкуйте за логікою моїх дій. Спочатку я відкреслюю лінію, яка розділить мій еліпс навпіл, а потім, дивіться, починаючи від наших відміточок, я покажу верхню половинку еліпса і нижню половинку еліпса. А тепер увага, дуже важливий момент. У мене тут є невеличке недопрацювання. Верхня половинка повинна бути трошечки вужчою, тому я зараз візьму і поправлю. І все-таки, гляньте, мій еліпс перетинає серединну лінію. Гляньте, тобто обов'язково ваш еліпс повинен зайти за серединку. Ось моя серединна лінія, еліпс зайшов за неї. Марійка, слухаю. Я просто трішки з еліпсом вниз переборщила. Нічого, ти можеш поправити, зробити еліпс вище. Зараз, друзі, перший наш зворотній зв'язочок. Я хотів би вас попросити, щоб ви зараз показали свої роботи мені в камеру, і я по черзі вам прокоментую, як у кого еліпс цей вийшов. Можливо, комусь потрібно його дійсно поправити. Тобто зараз, зобразивши ось такий овальчик між вашими двома засічками, покажіть. Да, Марійка, трошечки вужчим еліпс зроби, вужчим, щоб він не був таким широким. І чуть-чуть підніми, бо у тебе лінія вийшла не посередині, а внизу. Добре? Я тут трошки високо зробила. Якщо, да, звісно, ви зараз, друзі, показуєте по черзі, я дивлюсь. Так, дивись, Настя Пугачова, у тебе еліпс вийшов дуже знизу, тому що твоя лінія горизонтальна була не по центру, а трошечки нижче, ніж потрібно. Тому, будь ласочка, підьми еліпс, добре, Настя Пугачова, тобі. Так, Анастасія Олексенко, трошечки еліпс прекрасний, просто трошечки вужчим його зробіть, не таким широким, а так все нормально. Так, далі Кондрашова Марина. Марино, трошки, щоб я весь формат побачив, можете так відставити трохи далі? Ще трошечки далі? Угу. Підніміть трошечки ваш еліпс, чуточку вище, чуточку, бо вазочка не поміститься, на сантиметр.
Так, Маріанна. А, Мілана, Мілана Кулик. Да, добре, тільки нижній край еліпса повинен бути трошечки, ну ти домалюєш, да? Ще не домалювала. Ви домалюєте, не знаю, ти чи ви, це хто, скільки, да, домалюйте. Сальникова Анна, так, да, непогано, да, є еліпс. Тільки дивіться, щоб нижній край не витягувався в рівну лінію, а все-таки був округлим. Роздова Марина, все чудово у вас, так тримати. Видно, що ви вже давно займаєтесь. Ганна Недодаєва, все чудово, еліпс, як належить. Да. Єгорова Ліна. Трошечки, щоб я весь формат побачив, бо обрізає нижній. О, все чудово у вас. Супер. Буде діло. Так, Віка Калюжна, все добре. Дроздова Віка, все добре у вас. Люда Стомаченко, все добре у вас. Глоба Марина, все добре у вас. Марина Глоба, все добре. Так, далі дивимось. Галя Сернівка, все добре у вас. Трошечки, можливо, на сантиметрик вище еліпс. Маша поправила, молодець. Ніка Дядюк, молодець. Ніка, молодець. Є, Ніка. Все правильно. Так, всіх прокоментували. А, ще Віра Жолдибіна. Не всіх, Ярослав, що ви мене забуваєте. Дивіться, там у вас еліпс, він трошечки невірний. Я зараз вам покажу, що поправить. Ну, на все добре у вас. Таня Чубуцька. Не широкий? Не широкий? Ну, хороший, хороший, такий, як потрібно. І Яна показує, що Яна, трошки покажи, щоб весь формат було видно, Яна. Отатуєва Яна. Все, бачу, все чудово, все супер. Угу. Молодці. Зараз, а у мене посмотрите еліпс. У мене посмотрите еліпс, так, це Єлена, да? Лена. Да. Так, дивіться, Лена вам і Віра Жалдибіна вам. Зараз у вас буде невеличкі поправочки, які я зараз покажу на своєму екрані. Ага. Дивіться уважно. Значить, у вас еліпс, а тут повинен бути плавний, ось так, плавний, а у вас там рівна лінія, отут, от, в цій зоні. Тому плавніше, округліше, він повинен нагадувати овал. Тобто не гусениці трактора. Як робити неправильно? Ось так. Бачите, рівна лінія рівна, а тут круги. На всі протяжності еліпс рівномірно круглий. Ну як, рівномірно округлий. Тому поправте зараз цю історію. Ось. Зверніть увагу, що еліпс не дуже широкий, бо ми зараз будемо зображати вазочку для наших фруктів. А зараз вазочка. А прокоментируйте Віті, пожалуйста. Да, покажіть. Вот. У Віті вийшов хороший еліпс, до речі. Добре. А ну, мамо, візьміть приклад з Віктора. Добре. Давайте. Прекрасно. Дивіться далі, що ми робимо, друзі. Далі ми формуємо нашу вазочку із нашого еліпсу. Дивіться, давайте покажемо їй бачки. Дивіться, з лівої сторони і з правої ми зобразимо ось такі полосочки, які ніби йдуть вниз, сходяться. Зараз ви можете зробити свою авторську вазочку. Ваша вазочка може мати, ну, більш вертикальні бачка і більш пологі. Я вибираю отакі середні, десь під кутом 45 градусів. Дивіться, я провів такі дві лінії. І внизу зараз зображу ще один еліпс. Дивіться. Внизу я зображаю еліпс знову. Подивіться, як цікаво, що мій еліпс дуже схожий на той, який у мене вийшов вгорі, проте він трошечки менший, ви бачите. Ось він. Тобто у нас зараз з вами повинно бути два видимих еліпси. Зараз це, до речі, схоже на мисочку. Знаєте, з якої собачки там водичку п'ють? Такого дома є домашні тваринки. От воно зараз щось схоже на це. Така от мисочка. Зверніть увагу, щоб у вас отут було достатньо місця. Тут зараз ми ще таку зробимо п'яточку у нашій вазочці, і це вже не буде собача мисочка. Там на нашій репродукції є така ще прикольна штучка, така ніжка. Тому обов'язково... Отут залиште місце. Ярослав. Я слухаю. У мене оцей еліпс вже торкається з кінця формату. Ну, значить, тобі можна ту ніжку і не робити буде.
Це ж не обов'язково, щоб ми її робили. Значить, перегулюйте висоту вашої вазочки. Подивіться, ви хочете настільки її глибоко зробити, чи, можливо, трошечки мілкіше. І дивіться, і ще така штучка, що внизу, ми, у кого є місце тут внизу, можна зробити ще один еліпс. Подивіться. Ось такий, ну достатньо широкий, для того, щоб вазочка не перекинулась. Якщо ж місця там немає і у вас вийшов такий гарний полумисок, така салатниця, то нічого в цьому теж страшного немає. Вазочки, як ми вже з вами визначились, можуть бути авторської форми. Ну, не дуже глибокими, бо тоді ж не буде... Ну так, правдоподібно, що лимони лежать горкою. Якщо воно у вас буде глибоке, як відро, ваша ця вазочка, то тоді буде проблемка. Ось. От у мене це має такий вигляд. І внизу у нас іще ось такий невеличкий ось еліпс. Ніби все це стоїть на... Ну, на такому овальчику наша вся ця конструкція, от вона зависла. Ну, а тепер час показати найцікавіший сюжет, власне, те, заради чого ми всі тут зібралися. Наші лимони. Давайте подивимось на наші лимони. Я хочу, щоб ви всі прониклися ідеєю цих лимонів. Подивіться, будь ласка, на наш оригінал. Ось це, власне, ота нижня частинка, нижній еліпс, про який я говорив, ось він тут знаходиться. О. Подивіться, які величезні лимони. Гляньте, які вони крупні. Дивіться, верхній лимон торкається краю формату. Ви бачите, що немає місця тут практично. Але я попрошу все-таки трошечки відступити, хоча б там 7 мм. Зверніть увагу, що достатньо місця у нас з лівої частини і з правої частини до наших об'єктів. Причому зліва відстань, ось ця відстань трошечки більша, ніж та, яка справа. Давайте зробимо. Подивіться, наші лимончики будуть зображені у вигляді одного великого круга, який трошечки зайде в вазочку, іншого круга і невеликого або на такого величенького овальчика, який зайде в нашу вазочку. Зазирне туди. Давайте зробимо це. Поїхали. Значить, перше, що я зображу тут. Можна почати, в принципі, будь-чого. І лимончики повинні бути крупні, аж такі, аж ге-гей, які великі. Я почну з лимончика, який лежить з бачка овального, і зображу його достатньо великим. Ось, знаєте, такі сортові є лимони. Є лимони маленькі, а є сортові. Під Кременчуком у Світловодську, так, є ціла лимонна ферма. Колись туди заїжджав, і там такі лимони велетенські. Один лимон там кілограм, можливо, важить. Ну, такі реально, як, ну, не знаю, на що вони, як дині, мабуть. Тому це величенький лимончик, він трохи овальний буде. А решта будуть круглими. Дивіться, ось один круг, ось показую. Він доходить до краю нашої посудини. Зверніть увагу, який крупний. І трохи, ну, заходить ніби за край нашого еліпса, або хоча б торкається його, верхнього еліпса. Ось такий кружечок. Лимони повинні бути крупні, красиві такі, ну, насичені, смачні. Ось що хотілося, щоб це було, як це виглядало. О. Ось так. Дивіться, який величезний круг. Ну і третій лимончик, він буде теж поки що у вигляді круга, і, до речі, він буде трошечки меншим. Він буде визирати із-за тих двох. Зверніть увагу, щось це нагадує вазочку з морозивом мені. Знаєте, така піалочка, яка продається там в кафе, така піалочка і три кульки морозива. От зараз це повинно так виглядати. Ну тільки одна кулька трошечки овальніша, ніж інші. Ось, дивіться, оця, вона трохи підтанула. Все, оце зараз у вас повинно мати вигляд ваші лимончики. Такий. На що зараз звертаємо увагу? Перш ніж я подивлюся на ваші картини, ви самі зараз перевірте. Увага всім. Гляньте,
відстань від краю повинна трошечки бути. Тут, ви бачите, в мене є. Дивіться, зверху хоч трошечки, але є відстань. І з лівого краю також відстань до лимончика. Лимончики крупні, і ось край моєї тарілки, я зараз її наведу, вазочки, я її наведу зараз ультрамарином. Дивіться, як. Ось таким чином, гляньте, от так. Я її наведу ультрамарином, щоб вам чітко було видно, де ж у мене край. Подивіться, трошечки наші форми заходять за наш край. Дуже важливий момент. І внизу, до речі, моя ця, мій еліпс не припає до краю формату. Якщо у вас так сталося, що він до краю формату прилип, його краще там буде розтерти і зробити його трошечки меншим по висоті. Обов'язково, щоб ось тут він не стояв на ребрі, щоб він стояв трошечки вище. Це наша композиція на даний час, і тепер же ж хочеться дуже побачити, як виходить у вас. Дехто не написав прізвищ, тому буде трошечки мені важкувато там коментувати, у кого без прізвища. Буду, от, наприклад, зараз показую Єлена, дивлюсь на вашу роботу, і мені вона дуже подобається. От ви на мольберті працюєте, там да. І з верхній лимончик трошечки крупніший зробіть. Лена, да, вам. Да, да. От той, правильно ви зрозуміли напрямок. Так, Марина Глоба. Марино, прекрасно. І вазочка така естетична у вас. Ви молодець. Немає чого додати. Віра. Віра, отой лимончик, який справа, посадіть трошечки в вазочку, чуть-чуть круглішим його зробіть. Справа. Угу, да-да. Лівий лимончик більш, да, я бачу, да, бачу той контур. А правий трохи в вазочку заженіть. Ану, Віктор, хай покаже, що у нього. Я розумію. Віктор, молодець. Щось у Віктора в мене немає зауважень. Вибачте, Віро, що до вас оце я вчіпляюся. Нікуся, молодець. Галина... Прекрасно. Ой, яка вазочка у вас така естетична. Дуже гарно. Так, Сальникова Анна. Чудо, таке враження, що ви лимончики ті вирощуєте у себе на ділянці. Єгорова Ліна. Прекрасно. Ну, подумайте, Ліно, можливо, зараз іще можливо трошечки збільшити вазочку в ширину. В ширину. Я би її трошечки розширив. Саму вазочку. А лимончики хай такими будуть. Тоді буде, ну, там, по пів сантиметрика справа-зліва. Сергій, о, ви вугіллям працюєте? Ха, оце ви хитрий. Гарно у вас виходить все. Все нормально, Сергію, да. Які вугіллячком працюєте. Ну, ви вже ж спеціаліст. Так, а Настя Олексенко? Все чудово. Подивіться за симетрією. Вазочка справа-зліва. А, ви там поправили таке, як з лівої сторони, я дивлюсь, щоб вона так симетрично виглядала, будете вести роботу. Настя Пугачова. Ага, та нормально, підходить, Настя, такий варіант нам. Дивлюсь, що ти не дуже підняла вгору еліпс той, але ти так обіграла лимончиками, що виглядає красиво. Так що Настя продовжує. Ілона. Ілона, все чудово у вас. Дивіться, класна ваза, класні лимони. Ну, так, все супер. Так. Так, далі. Мілана Кулик, Мілано. Дивись, Мілано, у тебе вазочка велика, широка, а лимончики в ній трохи малуваті. Я б зробив їх більшими. Добре, Мілано, зможеш? Трошечки більші лимончики намалюй. А ті, які у тебе лимончики зараз, можеш тряпочкою трошечки розтерти, бо їх буде малувато. Але все, все чудово, Мілано, у вас іде зараз. Трошечки більший лимончик. Так, Люда Стамаченко, все чудово. Хороші лимони. О, той, що зліва, можна трошечки більшим і овальнішим. Той, що зліва, внизу. Дроздова Марина, прекрасно. Прямо, ну, класно. Що сказати вам? Ганна Недодаєва, чудові лимони. Вазочку, подивіться, можливо, там симетрія трохи підкульгала. Там зліва і справа трошки крутіший, пологіший нахил. Так, дивимось далі. Яна. Яна, чудово. Кондрашова Марина. Ага, дякую. Марина, я би зробив трошки лимончики більше. Марина, чи це Ольга? Чи це Марина? Хто? Марина.
Марино, да, трошечки крупнішими, буде цікавіше. А так все класно. Віка Калюжна, все чудово у вас, наскільки мені видно. Так, Тетяна, пані Тетяна Чубар, все чудово у вас, наскільки мені видно. Клас. Є і Ольга Полив'яна. Все чудово у вас. Так, нормальні лимончики будуть, акуратні. Молодці, молодці. Так, ну прекрасно. Маша Дмитренко. Маша, лимончики більше. Диви, яка в тебе гарна миска. А лимончики там маленькі. Давай їх більшими. Добре? В два рази. Давай, я тут трішки жовтеньким навела, тому що там... Не страшно. Я вже хай зробила буде таку, як будто би, як у настоящого лимона є таку. Пиптик? Пиптик. Ну, так. Пиптик ще рано. Так, молодці, друзі. Пиптики ще рано там робити на лимончиках, але те, що ви зробили, це дуже круто. Рухаємось з вами далі. Ой, не рухаємось. О, рухаємося з вами далі. Зараз вам знадобляться ваші серветочки або ганчірочки. Тому... Озброїлися нашими ганчірочками, і нам потрібно буде почистити зараз пензлика. Дивіться, обхопивши пальчиками з обох боків, ми просто його витерли. Зараз буде дуже кльове завдання. Живопис. Живопис. Для початку нам потрібно трошечки подуркувати. Давайте з вами візьмемо на наш пензлик трошечки темно-жовтого кольору, охри, ось він, бачите, темний жовтий. І подивіться, контури ваших лимончиків. Давайте ми трошечки цього темного жовтого так от увітремо в контур вашого лимончика. Дивіться як, отак от увітремо просто, набравши на пензлик трошечки по... тримав вліво-вправо, щоб утворилися такі персикові дуги. І щоб ви ще чіткіше побачили ваші лимони. До речі, зараз шанс для тих, у кого лимончики маленькі там були, їх збільшити. І ось оцей охристий колір втерти. Подивіться, як помінялася ситуація. Ваші лимони вже схожі на лимони практично. Ну, ще трошечки і будуть взагалі класні. Ось, втерти сюди, втерли ми сюди цей кольорочок, так? Да? Ну і це ще не все. Давайте знову візьмемо темний жовтий колір і вітремо його от сюди в передній край нашої мисочки. Ось цей еліпс тільки спереду. Ззаду вже лінію не чіпаємо. А тут от так от втираємо охру прямо, вмазуємо в нашу тарілку. Ось так. Дивіться. О! Щоб передній крайчик у нас так був заохрився. Тобто у нас зараз виділений передній край тарілочки, ось, і наші фрукти. Вийшло. А тепер давайте зробимо таким чином. Давайте візьмемо знову наш пензличок, витримо його гарненько знову в ганчірочки, охопимо його так от пальчиками. Є. І тепер переходимо до нашого живопису. Але гляньте як. Давайте візьмемо тепер на пензлик коричневий колір. От поваляємо його двома бочками, так в коричневому. Ось виваляли. Готово. Вивалявся. Тепер супер класне і просте завдання. Ваші лимончики способом втирання фарби виділити, обмалювати коричневим. А як же ж цю фарбу втирати? Давайте подивимось техніку трошечки ближче. Дивіться, фарбочка набирається на пензличок. І гляньте, довкола лимончиків, ось отаким рухом зі сторони в сторону ми починаємо її втирати.
перевернули пензлик і продовжуємо. Це потрібно зробити до половини нашого формату зверху, справа і зліва однаково. Ось так. Поїхали. І з лівої сторони у нас така ж історія. От так. Нашим коричневим... Да? А це тільки кругом лимончика робити? Кругом лимончика, правильно, правильно. Кругом лимончика. А зверху робити? І зверху, дивись, зверху теж обов'язково. Ось отак, кругом лимончика. І весь фон наших лимончиків, дивіться, ми, ну не як весь, до половини зверху. Ось бачите, тут половинка, ось половинка, я тут зупиняюся. А зверху ми ось так чук-чук-чук-чук-чук нашим коричневим кольором гарнесенько його заліплюємо. Наш фончик, ось так, розтираючи, і він такий трошечки прозорий цей коричневий, він розтирається, і видно великі лимони, ну от виділяються, поки що це не лимони, це якісь персики у нас, але скоро будуть лимони, персики теж нічого, ну але краще спочатку з'їсти лимон, бо буде кисло, якщо після персика лимон. О, дивіться як. Ось таким чином, вліво-вправо. До речі, мазати можна в різні сторони пензликом. Мазок не має значення. Тобто, якщо буде так неакуратно, бачите, як у мене неакуратно намазалось такими грубими мазками, це нормально. Неакуратно, так неакуратно. Що ж робиш? Так, як уже вийшло. Так, ну у мене є підозра, що з цим завданням ми впорались на раз-два. Щось мені здається, що не дуже довго ви на нього витратили, не дуже багато часу. Давайте зразу перейдемо до наступного завдання. Витерши пензлики в ганчірочку, ми їх очистили від зайвого коричневого кольору. А тепер беремо тільки темний жовтий. Тільки темний жовтий. Ну, як ви вже здогадались, що треба темним жовтим замазати? Абсолютно вірно. Тільки проханнячко, дивіться, ось тут у нас контур, там от з червоненьким таким от, ну він би змішався ж уже перед цим, бачите, такий трошки червонить. Лимончики теж повинні просвічуватись, тобто не наносьте багато фарби, фарба повинна зараз розтертою бути. Це охра, не жовтий темний, а охра, правильно? Охра, бо в мене аж три жовтих. Три жовтих. Дякую за ваше запитання. Дійсно, це самий темний жовтий, охра. Ось він. Зверніть увагу, він такий нагадує глину. Глину по кольору такий нагадує. Так, і тому ми цим охристим відтінком темним заліплюємо наші лимончики. Такі вони у нас зараз трохи схожі вже не на лимони, на якісь апельсини, мабуть, або на якісь інші фрукти. Ну, поки ще не лимони, але будуть. Зараз нам головне здихатися цього білого кольору. Він так мене дратує завжди на полотні. Ну, жартую, не дратує насправді, але художник повинен завжди, коли працює над картиною, бажано зразу бігом все прокрити кольором. Виключення становлять кольорові імприматури або ґрунти, тобто іноді художник працює вже по кольору готовому. І також, і пам'ятаєте пастель? Ви всі були на пастелі, і пастель ми використовуємо кольоровий папір, і ми його не весь замальовуємо там. Ось у цьому фішка. А якщо у нас біле полотно, бажано все замалювати. І тільки в якійсь частині нашої картини з'явиться чисто біла фарба. Ну і я від вас відстаю. Я ще зверху зроблю один лимончик такий.
До речі, сьогодні ж не тільки сага про лимони, сьогодні ще ж будуть, і я покажу вам натюрморти Ільї Машкова. Я приготував для вас таку невеличку підбірочку, як останнім часом роблю, для того, щоб ми ще не тільки з вами покайфували, створили картини, насолодилися процесом, дізналися техніки, але ще, щоб ми трохи пізнавали світове мистецтво. Сьогодні Ілля Машков, я обов'язково покажу натюрморти його, як він їх цікаво робив. І я думаю, що, можливо, після мого показу у багатьох з вас прокинеться, ну, якщо ще не прокинулися, то точно прокинеться тоді віра в свої сили потужні. Так, ось така історія. Зверху, дивіться, у нас вже зроблені якісь апельсини, коричневий фон, внизу ще вільно від фарби. Ярослав, вибачте, а якщо нам не хватило темної краски цієї жовтої, як вона називається? В мене тут наборчик маленький. Охра, вона називається охра. Охра. А як це вам не хватило? Ви вдвох пишете, да? Олією? Да. А, ну ясно. А так яка оте... золотіста у мене є? Охра золотіста підійде. Так, дякую. Так, я думаю, що це завдання було нескладним, і ми можемо перейти одразу до наступного. Дивіться, довкола тарілочки внизу, довкола тарілочки, ось тут, де у нас біле полотно, де стіл у нас буде, нам потрібно теж буде замазати, але давайте подумаємо, яким кольором. Гляньте, давайте вже змішаємо кольори на нашій палітрі трошки. Дивіться, які ми змішаємо кольори. Візьмемо багато темно-синього, ось ультрамарину. От візьмемо його за основу, за основний колір. І тільки трошечки додамо коричневого в нього. Вийде якийсь сіруватенький, але все ж таки синій. І якщо я почну його розтирати, подивіться, який. Ну, це він синій тепер. Ну, зачем ти витираєшся так все? Зачем ти всю мою краску переводиш? Опа. Так, так, так. Друзі, ось тому я кажу виключати мікрофончики. Так, зараз. Хвилиночку. Вибачте, просто Вітя тут. Темно-коричневий, да? Да-да. Темно-коричневий. Да-да, темно-коричневий. У вас один там коричневий. Так, зараз хвилиночку, друзі. Так, друзі, темно-коричневий додається в ультрамаринчик, трошечки темно-коричневого сюди додали, і ми працюємо. Так, і не забувайте ж, давайте, що мікрофончики у нас все-таки вимкнені, щоб ви могли там на когось крикнути там. Щоб про себе могли матюкнутися, ну, якщо біля вас немає дітей, звичайно. Тому що олійний живопис, він все-таки це емоційна річ. Іноді я сам тут підстрибую, знаєте, щось не виходить. Тупцюю ногами, добре, що під нашою майстернею парковка, от гараж. І ніхто мене не чує. А тут іноді таке тупаю буває. Так, зараз, от, всі бачать. Тому це нормальний процес, не треба переживати, просто що пам'ятайте про це. Включили мікрофончик. І потім виключили. Так. Ось іще трошечки, дивіться, однорідно таким темно-синьо-бірюзовим якимось кольором, ну, який він у вас там виходить, такий, бачите, не скажеш, що і сірий, такий синюватий. Дивіться, отак, і поїхали. Поїхали, затираємо. Я вже від вас реально відстав. Вон. Ну, я постараюсь наздогнати. Дивіться, як я старанно працюю. І вже ще трошечки, і буде готово. Є. Ну, давай же. От мені теж оце вже, мабуть, мене ждете. Тому є можливість у когось просто подивитись у вікно. О, ще трошечки і замацькаю. Ух. Справився. Є. Справились. Ну і тепер буде наступне завдання, і після якого ми підемо на невеличку 10-хвилинну перерву, після якої я вам покажу Ілью Машкова, ну і перед якою ви покажете, звісно, як ви замазали.
Дивіться, зараз витираємо в ганчірочку пензличок, витираємо ретельно. А повторіть, будь ласка, це чистий колір синій чи змішаний? Ні, в нього трошечки додав я коричневого, чуточку. Ось тут суміш, я додав трошечки коричневого. Ось оцього темного коричневого цього кольору я додав трошечки і сюди втер. Того ви бачите, що в мене він не такий, не прям не жорстко синій, а він такий трошечки сіруватенький. І у вас такий він повинен, по ідеї, виходити. А в мене аж чорний вийшов, як це так? Це просто треба, він правильно, він на палітрі виглядає аж чорним, але коли ви його почнете втирати, полотно почне трошки просвічуватись. Ви його втирайте, і полотно... Да? В мене вийшло зовсім все чорне, хоч я його втер. Це нормально, Марічко. Там просто дивись, чорне вийшло тому, що ти багато фарби зразу наквецювала. Ну, таке могло бути. Тобто фарбочку зараз важливо втерти, а не написати жирно. Але якщо в тебе вийшло, ти почекай. Зараз я подивлюсь твою роботу, гаразд? І ми подивимося. Те, ще вазочка ж тебе не замальована поки? Ні. Ну і добре. Зараз будемо. Тепер, друзі, дивіться уважно, що робимо. Витираємо наші пензлики. І от прямо оцим брудним пензликом оцим брудним пензликом, дивіться, ліземо в білий колір і товчемо тут пензлика. Тільки, ну, не в сам білий, не в кучку, а десь взяли трошки білого і з бачка потовкли. Ну, здогадайтесь трьох разів, що нам тут треба тепер ним замалювати. Такий же спосіб, дивіться, як я це роблю. І нічого страшного, що ваша вазочка не біла, а буде така брудно-сіра, а ще й рожева, бо туди буде підмішуватись рожеволічки з наших контурів. Дивіться, яка виходить штука. От такезна. О, крутезна. Та-дам! Ну і, звичайно, цю п'яточку теж. У мене, як ви бачите, трошечки залишився контур рожевенький. Я зараз постараюсь так, щоб... Ну, він може бути. Тобто, якщо у вас залишається такий червонуватий трошечки контурочок, от як бачите, як у мене, то він може бути, це нормально. Тобто не треба старатися з усіх сил його забрати звідти. От, подивіться, як зараз це виглядає. Ось такий натюрмортик класний. Якщо у вас вийшов, цього буде абсолютно достатньо. Поки, звісно. Так. Ярослав, в мене всі фарби якби так якоюсь пленочкою такою схватилися, мабуть, вже почали підсихати, тому що вони довго лежать. Я не можу добратися до білого кольору. Я питаюся його проткнути, але в мене не виходить. Те білий колір не розтирається, ти хочеш сказати? Його немає там чи що? Ні, ну він просто вже на палітрі, він став вже затверджуватися. Засох, коротше. Да. Там треба трошечки цю плівочку зняти акуратненько, привідкрити фарбочку. Це не є проблемою, тобто в такому вигляді фарби можуть зберігатися тижні, а то й місяці. Насправді, то я знаю таких художників, які вичавлюють півтуби собі на палітру зразу, і вона там висихає під плівочкою, він потім просто пальчиками її привідкрив. Ну це тому, що я вирішив зекономити ваші ж гроші і прислати вам зразу дві роботки одночасно, дві картини. Але, Марічко, я там поклав багато білил, тобі повинно вистачати їх. Ну, якщо ж в тебе палітра особливо була замотана, ну от до сьогоднішнього дня, обов'язково тримайте в плівочці ваші палітри, не розкривайте їх. Тільки перед майстер-класом знімайте плівочку. Я тварю на такій же палітрі, яку вам висилав, я її спеціально вичавив в той же день, коли вам відправляв, тому я бачу, що охра трохи підсохла, ультрамаринчик десь взявся. Ну, білило не підсохло у мене. Можливо, в мене теж білило підсохло. Спасибо, що знутрі треба взяти. Да, середини. Трошечки так пальчиком його привідкрили. Ну, можливо. Ну, туди кісточку занурить. Ну, ми з краю зануримо кісточку. Так. То я з запасом їх видавлював. Друзі, показуйте ваші роботки. Я з нетерпінням чекаю, вже ж... О, так. У мене ваза получилася розова. І у мене теж, до речі, якщо ти побачиш. Так, пані Олена... Єлена, підписані ви, у вас прекрасно все йде. Дякую. Так, далі дивимось. Пугачова Настя, молодчинка. Супер. Кондрашова Марина.
Класно, все правильно. Далі дивимося. Галина. Чудово, Галина. Ух, як ви стараєтеся. Все так прямо акуратно. Все добре. Так, Люда Стомаченко, чудово. Да, все нормально. Так, можна ваші імприматури і не, ці підмальовки вже не дивитись. Віка Дроздова, прекрасно. А, тільки, Віка, чуєте, там у вас щось контурочок з вазочки вирівнявся. Трошки круглішим його зробіть. Контур вази сам, вазочки. А так все добре. Так, Віра. Віра, о, вазочка у вас контурна, а там ото проміжок між лимонами можна замалювати, да-да, охрою затерти його. Так, а що у Віктора виходить, покажіть? Вітя, а ну, давай. Опана. От у Віктора жива робота, клас, молодець, Вітя. Молодчинка. Там отам між лимончиками, отам біле, а то трошечки треба прибрати тряпочкою між лимончиками на картині. Похоже на абрикоси. Пока схоже, згоден. Так, Настя, Олексенко, покажете нам? Настя, все нормально. Трошечки вазочку, дивіться, відліпіть від краю нижнього, просто меншу її по висоті зробіть. Просто і все. Так, а ну, Марічка, показуй, Марія, Маша Дмитренко, ну. Та все ж нормально, поки в тебе йде. Чого ти переживаєш? Трохи менше зроби, чуєш, менше відступ від краю. Добре зроби? Від нижнього вазочку. Так, хто ще? Вік? О, Ніка. Нікуся, молодець, Ніка. Ніка, молодчинка. Клас. Удача. Так, Сергій. Удача у вас, Сергію. Там подивіться ці білі місця, треба трошки затушувати, щоб їх не було видно взагалі. Там точечки такі білі залишились. Єгорова Ліна. Все чудово. Да-да-да. Да-да-да. Між лимончиками теж охрою замажете. Між лимончиками. Вибачте, а нічого, що лимони злились з тою охрою? Це нормально, так. Да, вони повинні. Ви повинні їх все-таки бачити хоч трошечки, але вони злились, це правда. А повинен там бути в них червоний контур чи ні? Повинен трошки виділятися. Угу. Таня, як, чому, його додати, якщо я його забрав? Ви повинні просто бачити інтуїтивно, його спеціально не треба додавати. Ну, якщо хочете, червоним кольором темним можете додати туди. Добре. Ну, я бачу ваші лимони, Віра, вам не треба їх підсилювати. Добре. Да, Таня, у вас все добре, Таня Чубар. Оля Полив'яна, все прекрасно, лимони як намальовані, а у нас вони намальовані. Віка Калюжна, чудово, ви справляєтесь на ура. Віка. Так, Марина, Мілана. Мілана. Так, Мілана, трошечки вазочку. Ну, так от трошечки я б товстішу, може, зробив. Ну, я не знаю, бувають же вазочки, як тарілочки, бувають. Але округлішу там трошечки дайте. Округлість, бо вона у вас прямо рівна. От верхній край вазочки, прямо так, от верхній. Да, оцей верх. Отак, правильно. І вверх-верх трошки підняти. Отам, да. Зараз все правильно робите. Ви молодець. Так, Сальникова Анна, прекрасно, лимони є. Ну, з контуром тільки лимон сам розмажте, щоб не контур, а крема не жив у вас там від лимона. Розмажте контур. Глоба Марина, чудово. Ганна Недодаєва. Ну, ви зараз повинні трошечки ж там його ж замазати. Давайте. Ярослав, це Сальникова. А що розмазати? Где контур? Який? Контур лимона повинен злитись з його тілом. Ілона, все добре у вас. Ілона, ви йдете по графіку. Все нормально. Так, друзі, так, дивлюся, поки нікого не пропустив. Значить, ми оголошуємо перерву. Давайте до 8 години 10 хвилин. У нас перерва. І зустрічаємося рівно о 20 годині 10 хвилин для перегляду класного передового мистецтва і продовження нашої чудової творчої роботи. Зараз, секундочку, ще раз. Подивіться зараз на натюрмортик, який на ваших екранах. Ніщо вам не нагадує зараз, а? Не схоже на те, що у вас вийшло на ваших же картинах? Подивіться, я тут навіть оцей центральний фрукт навіть не можу розібрати. У кого є які ідеї, що це в центрі за помаранчева штука? Мандарин. Апельсин. Мандарин. Апельсин. Та ні, фрукти з саду. Ага.
Пірсі, ага. Чи абрикос? Розійшлися думки, правда? Це відомий художник. Ілля Машков народився десь у 1880 там з чимось році, тобто він уже класик. І в один із періодів творчості робив отакі натюрморти. Ну, а ще, я думаю, що всі ми тут бачимо абрикоски, сливки, яблучка. Ну, центральні все-таки для мене загадка. Да. Може персик, може ось хтось апельсин каже, хтось абрикос. Ну, от, але тут же ж суть не в тому, що це за фрукт, насправді. От, по-чесному, картина не про це, а про... А можна потім інформацію в чат, в групу прислати? Да, що це за художник, по пошті, да, його картина. По пошті. Звісно, можна. Дякую за такий інтерес. Це Віктор цікавиться, гляньте, один з наймолодших учасників. Молодчина. Дивіться, друзі, тільки тут не вистачає, єдине, що відрізняє його роботу від нашої, контура трошечки не вистачає. Бачите, він оточив оці фрукти темним контуром, і від того вони виділяються, дивіться, вони проявляють свій колір, оце яблуко світиться білим, оцей абрикос такий, як абрикос, бачите, все одно там є цей черненький контурочок, який допомагає проявити його колір. Подивіться, ось ці фрукти оточені синім прямо кольором. Тобто, по суті, зараз самі нетерплячі художники можуть обвести ваші лимони темним кольором і підписати картину. І це буде картина от сродні Іллі Машкову. Ну, для того, щоб все-таки переконатися, що він не тільки такі картини зображав, я зараз хочу вам іще дещо показати із його ж доробки. Подивіться, такий варіант. Той же художник, але робота просто радикально відрізняється, правда? А в чому різниця? Хто скаже? Те, що тут немає чорних. Деталізація. Угу. Так, дійсно, тут робота дуже скрупульозненько. Подивіться, наскільки він з любов'ю зробив кришталеву вазу. Подивіться. Ну, наскільки от красиво, але якщо розібратись, це просто мазочки. От подивіться, це просто збіговисько мазків. Але на відстані, дивіться, чим далі я віддаляю від нас цю роботу, тим вони краще. Подивіться, які банани круті. Ага, і тут-то ми вже чітко розрізняємо, що це за фрукти, що це за овочі, і питання, думаю, у нас немає. Тобто два різних підходи, один і той же художник. Ну, давайте сьогодні ми з вами підемо трошки далі в деталізацію, бо я так думаю, що нам буде цікаво не просто зобразити контур і отакі жовті плями, а ще трошечки додати оцих от бліків, золота, візерунків, ну те, що зробить картину у нас суперкльовою. Отже, друзі, зараз будемо продовжувати. Поїхали. Так. Вибачте, витираємо наші пензлики ганчірочкою зараз. Ганчірочкою. Після білого кольору, яким ми працювали. От, чистий пензлик. Є. Тепер ми будемо з вами працювати знову по фону. Як ви вже бачили на нашій картині, давайте я нагадаю нам нашу трошечки репродукцію. На нашій картині фон за лимонами, ось в цій частині, дуже темний. Отже, нам потрібно буде його таким зробити. Зараз покажу як. Тут трошечки світліший. Але цей ліву частину ми зробимо пізніше, але спочатку робимо частину першу. Отже, пензлики, якими ми витерли в ганчірочку, змішуємо зараз два кольори. А саме, темний синій і коричневий.
Тільки тепер пропорція у нас буде 1:1. Якщо раніше ми брали тільки трошечки коричневого, то зараз коричневого беремо стільки ж, скільки і синього в об'ємі. І стараємось, щоб туди білого не попало. Не фарба потроху сповзає, дивіться, так повзе, повзе по палітрі. Ось жовтий вже опинився всередині, а був спочатку тут, з краю. Ну, сила гравітації. Так, поїхали. Отже, таким темним кольором, ось я його набрав на пензлик, зараз буде трошки відмінний спосіб роботи з фарбою. Подивіться уважненько, який. Спосіб нанесення. Підказують мені. Наносити будемо. Дивіться, важливо тепер не терти пензликом, а гладити. Тобто я фарбу набрав і, дивіться, роблю один рух. Дивіться, який сочний темний кольор у мене вийшов. Що буде, якщо я зроблю два рази пензликом? Дивіться, з кожним новим рухом в мене колір буде світлішати і світлішати. Для того, щоб цього не відбувалося, я буду частенько брати колір з палітри. Ще раз. І витирати пензлик, не забувайте, якщо він засвітлився. Ось фарба на пензлику. Дивіться, на пензлику. Повертаю пензлик стороною з фарбою. І гляньте, глажу. Ось так. Знову. Дивіться, на пензлику тепер є жовта фарба. Ось вона, ось її видно. Це фарба, яка набралася на нього з фону. Для того, щоб вона нам не бруднила нашу суміш, ну, звісно, що я її витру. Витру. От, витер. І знову працюю так само. Ярослав. Ага. Це як ви раніше казали, 7 разів попалює, 1 раз по полотну. Чули, Марічку? Марічка, можеш ще раз повторити таку штуку? 7 разів попалює, 1 раз по полотну. Оце так ефект. Слухай, яка ти молодець, запам'ятала такі слова. Ну, ти мені цю показала приказку, Аріна мені підказала, що вже спосіб нанесення фарби буде. Отже, недаремно все це проходить. Воно у нас записується на наш жорсткий диск в голові і лягає в довгострокову десь пам'ять. І, можливо, ніхто не знає, ким ми станемо у майбутньому, але що великими людьми це точно в будь-якій сфері. Раз ми тяжіємо до живопису, ну не тільки не те, що до живопису, до творчості. Ми проявляємо, ми хочемо сьогодні трошки більше, ніж просто телек подивитись. Це багато про що говорить. А особливо уявіть, от у нас сьогодні учасники. Я всім кажу, що майстер-клас для дорослих, але діти проявляють інтерес, кажуть, я хочу. Що сказати про таких дітей? Що велике майбутнє має бути? Ну, якщо носика не будуть сильно задирати, мається на увазі не дуже вважати себе, ну як сказати, вже що досягнули ідеалу. Тобто завжди є до чого прагнути, тому похвалу треба грамотно сприйняти нам всім. Отже, друзі, оцей весь куточок ми просто заліплюємо, загладжуємо таким от темним кольором. До речі, десь може просвічуватись трошки, от коричневинка, гляньте, трохи просвічується у мене ось в цих місцях. Ну, заліпив, то добре. Чи заліпила. Тут така справа просто, що якщо десь просвічується коричневе, це можливо. От я зараз покажу зблизька своє полотно, а ви подивитеся. Гляньте. Бачите, трохи ось тут, от в цих місцях у мене просвічує фарба. От тут десь недописано, тут недописано. Це нормально. Головне, щоб на деякій відстані з півметра в очах воно все зливалося таку темну кляксу. Це дуже важливо. Заодно подивитися, як горять ваші поки апельсинчики. Поки апельсинчики, але вони перетворюються раптом на лимончики, ви подивитеся. Отже, тут-то ми розібралися. Давайте таке само зробимо і зліва, але зліва трошечки потім покажу, як чуть-чуть присвітлити. Поки що такий же прийомчик. Багато фарби тут важливо не нагружати, трошечки таким, ну як сказати, таким ніжнішим шаром, дивіться, ось так от погладжуємо поверху. Тобто фарба не повинна дуже товстим шаром лягти, там, кусками прямо. Трошечки розгладженіше. Гляньте, ось так от довкола наших фруктів. До речі, звернули увагу, як Машков Ілля працює з контрастами. У нього прямо картини, оці перша особлива робота, мені подобається, чесно, не скажу, чи менше, чи більше.
Кому яка робота сподобалась більше? Перша чи друга? Ви подивились тільки дві. Перша. Перша. Друга. Перша. Друга. Розділилися думки. Комусь перша, комусь друга. Ну і це нормально. Хтось любить більшу деталізацію, хтось меншу. Мені квітки сподобалися, як ми робили. А, квіти ти маєш на увазі? Так. Ну, квіти, я маю на увазі сьогодні про картини, які я показував, запитував. То перша картина, там, де менше деталей, там, де оцей посередині незрозумілий фрукт, який ми так і не дійшли, згоди, що ж то таке. То мені сподобалося. Значить, друга. Ага, я зрозумів тебе. Ось, то мені сподобалась вона своєю соковитістю і контрастністю, і тим, як художник, використавши темні відтінки, ну, наприклад, виділив свої фрукти. І отой фрукт посередині помаранчевий, ну, яка різниця, що це там, абрикос, персик, мандарин, апельсин, але ж він же ж як горить таким прямо помаранчевою такою зіркою. Так, готово у нас тут, я вже забалакався. І зараз ми трошечки присвітлимо цю діляночку, отут з лівої сторони. А присвітлимо ми правильно синім кольором і трошечки добавивши білого в синій відтіночок, щоб у нас вийшов, зверніть увагу, який у мене на палітрі тут готується, темно-синій колір, темно-синій. І таким же способом погладжування поставимо трошечки, дивіться, голубіші мазочки по лівій частині нашого натюрморту. Небагато, ось так цілком. Синій треба білого додати трохи, так? Так, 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 абсолютно вірно. Трошечки тільки білого, тільки трошечки. Так. Не переборщіть, хай краще він буде темнішим, ваш натюрмортик, ніж світліший, ну я маю на увазі фон, ніж світліший. Так, ось, бачите, трошечки тут приголубили, не сильно, тобто не вдавайтесь там прямо фанатично там його приголублювати. І давайте ми з вами зразу переходимо по роботі з нижньою частиною нашого столика, ну те, тому з тим місцем, на якому стоїть наш натюрморт. Ось на нижній частині ми працюємо з вами. Дивіться, давайте почнемо з правої сторони. Для правої сторони змішаємо такі фарби. Увага, слухайте. Темний синій, трошки білого, приблизно так, як ми робили отут з лівої частини, і трошки червоного, щоб у вас утворився такий бузковий відтіночок. Цей бузковий відтінок буде створювати класний контраст для наших лимонів. Отже, ще раз, темний синій ультрамарин, трошки білого, все одно, щоб фарба була темна, і додаємо трохи червоного, щоб утворити бузковість. Так, і тепер цим бузковим кольором, як ви вже зрозуміли, способом пригладжування ми попрацюємо з правої сторони. Подивіться, що цей колір не світліший того відтінку, який лежав перед цим на форматі. Ну, тобто він такий же, ну як, не треба тут набілити. Тут це дуже важливий момент. Хай краще буде темніше, ніж світліше, от в цій частині. Тому, будь ласка, така прямо аксіома. Темніше краще, ніж світліше. Взагалі, про живопис це так. Темніше краще, ніж світліше. Крім графічних історій, там треба акуратно з темнотою. Тобто акварель, олівець, ну навіть пастель. Ось трошечки отак помазати, а десь я навіть залишу пробіли. Тобто ні в якому разі не робіть ідеально. Живопис від слова «живо». Кожен мазок – це життя. Кожен мазок – це ваш порух руки, це якась вібрація. Дивіться як. Бачите, в мене там от десь просвічує попередня фарба, от тут, де ми втирали, ось вона. А потім я такі мазки поставив, де ще й в різну сторону їх поліпив там. Є. Ярослав. Агов.
А скажіть, будь ласка, які ви кольори змішували? Я змішував темний синій, я додав до нього трошки білого і трошки червоного. До темного синього додав трошки білого і трошки темного червоного. І коли ви тут оце от наліпите такими мазочками, витримо пензлик, давайте. І давайте візьмемо колір, яким ми фон робили. Фон. Оцей темний коричневий у нас був, якщо пригадуєте, і темний синій. Я перепрошую, я не встигаю за вами. Ще раз, що ми мішаємо? Біле, червоне, що ще? І темно-синє. Ну, насправді ми мішаємо темно-синє, потім трошки білого, трошечки червоного. І куди наносимо це все? А наносимо отут по столу з правої сторони. Отак. Ага. Трошки ляпками такими. Ляп-ляп-ляп. Ну, головне, щоб у вас ж там не дуже все помінялося, щоб воно, щоб колір все одно залишається темним, бо вазочка повинна у нас явно виділятися на фоні нашої всієї історії. І після цього, дивіться, давайте візьмемо знову темний колір, коричневий та синій. Ось він такий знову чорний майже, чорний. Але це не чорний, це коричневий плюс синій. От він. Да, темний такий, сірий. І від вазочки є падаюча тінь. Я хочу вам її показати на картині, щоб ми всі побачили. Давайте зробимо демонстрацію. Дивіться, от наша вазочка. І ось у неї, подивіться, де падаюча тінь від вазочки. Дивіться, яка вона широка. Ось вона йде. Вона виходить за формат. Тому, будь ласка, отака падаюча тінь не годиться. Ось оце все, що я зараз заштриховую білим, оце все падаюча тінь. Просто в якійсь частині вона найтемніша, ось тут, подивіться, найтемніша, а далі вона буде трошечки світліша. Тобто, де циферка 1 у мене, падаюча тінь, сама темна, а де циферка 2, вона буде трошечки світлішою. Давайте зробимо таку тінь. Отже, найтемніша діляночка буде під самою вазочкою біля ножки. Вона буде таким чином, ця падаюча тінь, трошечки ніжку виділяти, саму вазочку. Дивіться, ось отут я поставив цей мазочок. І продовжу. Дивіться, дуже важливо, щоб падаюча тінь йде трохи назад. Дивіться, не в сторону буквально, а трошечки назад. Туди, за вазочку. Коричневий синім колір, да? Так, коричневий синім до стану такої чорноти. І от цією чорнотою ми починаємо працювати. І як тільки ми піднімаємось, питання, а тут з білилами змішувати падаючу тінь, щоб вони світлішу зробити? Відповідь ні в якому разі. А з чим же тоді змішати її? Там можна багато варіантів бути. Можна з темним жовтим, з охрою трошечки додати сюди. Але акуратно, дивіться, яка охра активна. Вона зразу починає, гляньте, як висвітлювати. Темний червоний підійде, дивіться, який колір. Утворився бордовий такий відтіночок. Дуже важливо, щоб ваша падаюча тінь не стала світлішою, ну, дуже світлою. Тому, якщо охри додали, то тільки трошечки. І потім попрацювали от темним червоним кольором тут, щоб у вас вийшла така грязюка, як у мене приблизно, зі сторони от падаючої тіні. Така приблизно грязючка. Ось. Є. Ну і дуже тепер важливий момент, трошечки столик попрацювати, дивіться, попередньому краю столика, де ми ще не допрацювали, і отам от вдалині. Ви вже пам'ятаєте, який це колір, це темно-синій, так як ми справа з вами робили, трошечки білого і трошечки червоного, щоб утворився бузковий. І отам от тільки в лівій частині бажано зробити столик ще темнішим, ніж справа. Ось порівняйте зараз дві частини столу, праву і ліву. Ліва трошечки темніша у мене. Це дуже важливо, тому що світло у нас падає справа. А значить, права частина столу у нас трошки більше освітлена. І по нижній частині, як ви бачите, я отак от попрацюю трохи. Отак під падаючу тінь підійду. Ось, падаючи тінь у мене сіро-чорна,
така вийшла. Ну, а решта столик. До речі, край столика дальній, дивіться, я пальцем навіть розмазав, щоб він не був чіткий. Трохи розмазав. Так, ну що ж, отакі от розмазюлічки, замазюлічки ми поставили по наших, по нашому столику, а тепер час трошечки перейти на нашу вазочку. От у вас, за моїми підрахунками, зараз на пензлику повинен залишитись оцей синій, синьо-фіолетовий колір. Ну, яким ви столик по столику працювали. А давайте зробимо на нашій вазочці тінь. Ну, намажемо її, зараз покажу, де. Зараз слідкуйте уважно. Ось на нашій вазочці є затінена сторона, от вона. Інша сторона у нас світла. От внутрішні частини вазочки поки що не пишемо оці, ось де я кружечками обвожу, це не пишемо зараз нічого з цього. Це нам поки не потрібно. А от тінь нам треба написати. Давайте зробимо. Значить, цим пензликом, який у нас брудний зараз, треба трохи втерти цей брудний колір у вазочку. Дивіться, я втираю. Ну, десь майже до половинки, ну тільки не до середини вазочки, так трохи раніше зупиняю. Згляньте, от реально брудний. Дивіться, взяв і втер туди. Брудний колір такий. Якщо вам треба ще трохи, ви відчуваєте, що він світлий, то ще трошки прибрудніть. Однак дуже темно вийти теж не повинно. Ось приглядайтеся до моєї картини, як у мене виходить. Ну, трохи такий бруднуватенький, сіруватий, ну все ж не чорний. І зверніть увагу, що на фоні столика моя вазочка все одно добре виділяється. Вона така ж, ну от навіть в тіні, вона світленька. Ну така ніби світла тінь. Бувають такі ефекти, коли тінь світиться. Ми, такі художники, можуть досягати таких ефектів. Ця фішка в правильному підборі гармонії, співвідношень кольорів. Як один колір співпрацює з іншим. І якщо художнику вдалося зробити це красиво, ну, тоді честь і хвала такому художнику. Зараз те, що я роблю, це я просто поправляю форму своєї вазочки, тому що я стою збоку, мені не завжди добре видно, для того я камеру тримаю перед екранчик, перед форматом, того я десь, буває, просплю форму вазочки чи ще чогось, того я зараз її поправляю. Тому вам це не обов'язково те робити, що я зробив зараз. Ви слідкуйте, вам головне слідкувати, щоб вазочка була симетрична. Ось ваша лінія центральна, зліва, справа, повинна бути симетрія. А також, хлопці і дівчата, уважно подивіться, щоб ваш еліпс внизу, оця от частина, яку я зараз показую пальцем, була трошечки округлою. Ну, не трошечки, а нормально округлою. Ось вона, округла. Обов'язковий критерій. І ще у вас видно округлість еліпсу зверху і трохи. Трошечки проглядається, бачите, у мене майже зник, але все-таки видно оця округлість нижня. На ці всі речі ви звертаєте увагу і контролюєте, щоб вони ніде не пропали. Вазочка. Ну, давайте, друзі, показуйте, що там ви там намазали, і будемо робити лимончики. Це ж у нас проміжний етап, у нас ще буде третій етап, ще одна перерва, так що все нормально. Так. Єгорова Ліна. Єгорова Ліна, все йде у вас чудово. Менше охри впадаючу тінь. Заберіть її трошки ганчіркою, багато дали. І на фон зліва за лимоном менше білого. Тож можна трошечки розмазати. Отам вгорі. Да, отам менше білого. Перестарались трошечки. Віра, прекрасно. І ваза, тінь, все є. Як у Віктора? Все добре у вас, Віра. Жалдибіна у Віктора. Вітя, покажи. Ні, ну круто. Молодці. У Віктора, похваліть. Він чує, да? Він чує. Так, йдемо далі. Сальникова Анна. Анна, це ух ти, яка вазочка об'ємна вже у вас вийшла. Ну, добре.
Я би, може, для такого натюрморту трошечки зліва вазочку притемнив. Трошечки більше дав синього туди. Ярослав, а от ці от золотинки мені втереть туди, или пусть так остануться? Нехай залишаються, у вас красиво виглядають. Марина Глобова. Да, вазочку темнішу зліва. Марина Глобова, все чудово. Ну, можливо, камера викривлює, але перевірте симетрію вазочки ліво-право. Перевірте так ретельненько, там, можливо, там справа чуть-чуть відрізняється, половинка від лівої. Марина Кондрашова, прекрасно. Вам всі плюси. Супер. Так. Мілана. О, Мілано, вазочка у вас уже там появляється. Все нормально. Лимончики, головне, щоб не загубились. Да. Трошечки, дивіться, столик вам треба зробити трохи світлішим. Він у вас там з фоном злився. Столик треба чуть-чуточку білил додати. Подивіться, в світлих частинах. Ну, не чисто білого, а змішаний з синім, щоб був голубим, бо столик зливається з фоном зараз у вас. Так, Олена Русіна. Так, Олено, у вас все чудово поки йде. Я би трошечки тінь на вазочці згустив, дав би чуть-чуть темніше, тільки трошки. Вероніка Дядюк, прекрасно. Ніка, молодчина, все добре. Молодець, Ніка. Так, я Настя. Да, ти сама, Анастасія, прекрасно, да. Ну, от теж трошечки ще перевірте симметричність, там справа у вас кругліше трошки вийшло, ніж зліва. Чуть-чуточку, ну це вже я придираюсь. Так, Ілона. Ілона, да, все нормально, ваза така цікава. Ілона ще нічого не показувала. А, не показує, це я на Галю дивлюсь, чуєте, Галя? Ось Ілона. Да, а ну зараз, просто Галя трохи сховалась за картиною, мені здалося, що це ви, а ну Ілона. А, да, а у вас все нормально теж, Ілона, тільки вазочку зліва чуть-чуть темніше, більше додавте туди синього трошки і червоного. Угу, добре. І все буде гуд, все буде гуд. Дроздова Віка, молодець ви. Як незвичайно у вас. Трохи більше білого на вазочку, там де рожеве у вас, більше білого дайте, бо його практично нема. Тому додавте сміливо туди. Добре його? І на столик трошечки голубого теж додавте, бо не вистачає. Столик темнуватий, гаразд? Трошечки додавте. Так, все добре. Пугачова Настя, ви молодець. Да. Яна. Ух ти, Яна, які лимони у вас. Вазочку чуть-чуть притемніть зліва, а так все добре. Чуть-чуточку більше синього додавте туди. А не великі лимони? Так, а вони ж все співвідносені. Вони такі... Да, вони повинні, як м'ячі такі будуть зараз. Це нормально. Віка Калюжна, все добре у вас. Чуть-чуть вазочку зліва темним. Притемніть. З лівої сторони притемніть вазочку. Так, Люда Стомаченка. Люда, все прекрасно у вас. Вазочка трошки притемняємо зі сторони тіні. Чуть-чуть ще притемняє. Ганна Недодаєва, Ганна, все добре, не треба нічого притемняти, висвітляти, все є на вашій вазі. Маша Дмитренко, Марійко, не вистачає на вазочці тіні, трошки додай, добре? З лівої сторони. Тетяна Чубар, Тетяно, все добре, підніміть трошечки, будь ласка, щоб було все видно. Так, да, все клас, є. Оля Полив'яна, трошки притемняйте лівий бочок вазочки. І жовтий, оцю окантовочку трошки вущу зробіть на вазочці. Жовтий там оцей кантик, от який еліпс вам обмальовує, тоньшим трошечки. Так все добре. Сергій? Сергій, дуже гарно і принципово у вас так, все нормально. Столик з правої сторони, чуть-чуть присвітляйте. Столик з правої сторони, голубим. Голубим. Так, молодці. Молодці. Справляємося? Будемо зараз лимони писати. Значить, подивіться уважно, друзі, щоб от в цьому місці, ось де я зараз показую, отут, ваша лінія була тоненька, щоб вона не була товста. Якщо товста, то світленьким, біленьким звузьте її трошки. Там Дроздова Вікторія, от в цій частині трошки більше білого вам треба. І, друзі, ще одне. Подивіться зараз оком, киньте на ваші картини, у багатьох з вас, от в цій частині темний стіл. Отут, де я зараз показую, ось в цій частині. Будь ласка, його зробіть трошечки зараз світлішим, але не просто білим, а ось змішайте синій з білим, голубий такий, і трохи додавте. Ну от саме по столику, щоб столик у вас не зливався з фоном.
Ну що ж, так, кортить у мене таке бажання зараз ще по лимонах шваркнути фарбою і знову піти на перерву, а потім знову подивитись Машкова і потім і завершити класними деталями цей етюд, цю картину. Давайте таке зробимо з вами. Отже, зараз пишемо лимони. Круті, смачні, ну, взагалі кльові. Значить, для того, щоб писати лимони, давайте з вами приготуємо колір. Витираємо пензлики з фарби, яка б у них там не була на пензлику у вас. Ярослав. А можна тоді збігати на кухню по лимон? Ну, та можна, звісно. З натури будемо писати. Біжи. 30 секунд тобі. Марійка побігла за лимонами. Ну, дамо дівчинці 30 секунд. Молодець. Все, 23 секунди. Марійка прибігла. Аріна рахувала, ну, враховуючи, що після 13 пішло число 18, Марійка, то ти вклала це менше, ніж у 20 секунд. Так, молодці. Друзі, для лимончика ми починаємо з самих темних частин. Я хочу вам показати їх зараз на репродукції, для того, щоб ми ну, розуміли, про що йдеться. Дивіться, ось наша картина, от наші лимончики, і ось їх самі темні частини. Подивіться, де ось такі. Зона бікіні, бачите, така прикольна тут. І ось в цій частині теж. І ось тут теж. І ось тут теж. Ну, взагалі оцю всю попочку ми напишемо окремо потім. Зараз я вам буду показувати, в якій частині наших форм ми будемо ставити ці штуки, темні, і покажу, звісно, яким кольором. Слідкуйте уважно. Значить, колір, який ми готуємо, ми змішуємо дві фарби зараз, а саме охру темний-жовтий і змішуємо червоний відтінок в такий бордовий. От дивіться, який прикольний бордовий у мене виходить тут. Бордовенький. Ну, такий темний персиковий, хочете його назвіть. Отже, охра плюс темний червоний, маємо бордовий. Ще раз поближче покажу. От, ось такий відтінок повинен вийти у нас з вами. Во. Без всіляких білил, увага. Тобто просто темний червоний, просто охра, маємо бордовий. Ну, а, ну не бордовий, він якийсь такий цегляний. Теракотовий. Вибачте, а нам кармін брати, якщо з набору? Кармін, так, правильно ви зрозуміли, дякую. Кармін. Так. Ми тут все потратили на дві карти. Все, давайте, вижимайте той кармін і будемо писати зараз. Та ясно, дві картини пишуть, клас, ви молодці. Так, а тепер увага, показую ж, як іде, значить, метод нанесення фарби. Так, як ви працювали по фону, будемо гладити. От як по фону це все робили, все аналогічно, дивіться. Спочатку давайте попрацюємо з дальнім лимончиком. Дивіться, де. Мазок. Повторюємо за мною. І так енергійненько. Отуди заправляємо цю помаранчеву або теракотову фарбу. І дивіться, мазочок повинен лягати туди, смачненький. І далі наші мазки переходять на бачок. Дивіться, трошечки на бачок сюди перейшли. От. Тобто спочатку у нас такий трикутничок тут вималювався і перейшли на бачок. Ярослав, я трішки переборщила з червоністю, а в мене охра вже закінчилася. Ну, нічого страшного, там можна трошечки червоним кольором втерти. В тебе ж вже охра є на лимончиках, тому можна просто чуть-чуточку, ти ж вже справишся, червоненького втерти і все буде нормально. Добре? Добре. Трошечки, небагато. Так, йдемо далі. Таким же теракотовим кольором. Дивіться, працюємо по нашому овальчику, який зліва. Вибачте, у мене зливається з лимонами. Ви на них нанесли якусь фарбу? Ні? Так, дивіться. Жовтим у мене теж зливається. Зливається, якщо зливається, значить все нормально у вас. Не переживайте. Просто на лимони я розтирав охру, а ви, можливо, її давали трошки товщим шаром, і того воно зливається зараз. І добавте зараз трошки більше червоного в суміш, карміну, і тоді перестане зливатися. Держи, Біле. А у тебе нормально, Вітя. А у Віті все добре. Я прямо пишаюсь ним.
Так, не забувайте про мікрофончики. Мікрофончики глушимо після того, як щось запитали. А то ми ваші всі сімейні секрети дізнаємось. І тепер між лимончиками, дивіться, ось в цій частині, між лівим і правим лимончиком, нам потрібно сюди теж запакувати, дивіться, ось такого теракотового відтінку. Ось між лимончиками трошечки. От гляньте, отак от. Раз, і запакували, запхали його. Є. Ну і давайте ще на нашому самому правому, самому великому лимончику трошечки попрацюємо. Отаким же ж теракотовим кольором. Гляньте де. От з лівого бачка просто погладимо його. Ось так. Якщо, Марійка, в тебе закінчилася охра, то трошечки-трошечки червоненько туди в вітрину. Тільки небагато, щоб лимони не стали ж гранатами. Дивіться, ось так. Воно так трошечки, чуть-чуточку їх вже виділить. Тобто у вас вже не просто такі жовті клякси будуть лежати в тарілці. Вони вже трохи-трохи набудуть об'єму. Молодець. Хочеться лимони робити лимонним тим кольором. Та будем, знаю. Той лимонний колір, то на закуску. А то якщо зразу лимонним, то не будеш цікаво, це ж інтрига. Так, ідемо далі, витираємо ганчірочку ваш пензлик. І тепер, увага, ми будемо працювати з вами ось оцим середнім жовтим. Він у мене з'їхав вниз, не лимонним, увага, лимонним зараз ні. Оцим середнім жовтим. Ну, в мене він того, що сповз вниз, я його беру. Без ніяких сумішей, без білил. Дивіться, на пензлики, можна я покажу скільки? Гляньте, скільки. От, от так от. Щоб звисало аж, я вам поклав його там нормально на палітру. Ну, дві картини може і не вистачить написати, але одну середній точно. Середній між жовтими? Жовтий. Зараз беремо жовтий. От не лимонний, а жовтий, світлий такий. Ярослав, слідкуй. А це да. Кадмій жовтий темний чи кадмій жовтий світлий? Беріть кадмій жовтий світлий. Світлий, дякую. Да, да. Дякую за запитання, дуже важливий момент. Ну, якщо й темний, то це не страшно, але я брав би світлий. А тепер увага, жирною фарбою, жирно, так на пензлик набрали, і слідкуйте, де я буду працювати нею. Гляньте, мазочок мазнув і залишив. Я зараз хочу показати, якої товщини він тут лежить. Дивіться, який товстий. Бачите, який жирненький. Тепер увага, вам потрібно попрацювати по лимону таким чином, щоб ні в якому разі не налізти на ваші темні місця, з якими ми щойно працювали. Тобто просто беремо жовтий колір і гляньте, мазочок до мазка, ніби мозаїку починаємо накладати на наш лимон. Дивіться як. Мозаїка така. Зверніть увагу, як фарба лягає на лимон. Вона лягає ніби так по формі лимончика. Ось отакими жирними, хорошими мазками. Зверніть увагу, що я не весь лимон замазав. Ви бачите, я зробив ніби овальчик в овальчику. Ось. І до контура трошечки не дотягнув. До контура лимончика я не дотягнув. Обов'язково. Ні в якому разі вам не потрібно перекрашувати лимони з одного кольору в інший. Це буде тоді повна нісенітниця. Тобто в мене є один овальчик, я в ньому зробив ще один овальчик. Ярослав, а нічого, коли я в овальчику зробила кружочок, у мене випадково вийшло? Нічого, дивись, зроби овальчика тут. Тут треба овальчик саме, тоді лимон буде овальним. Бо якщо він буде тут кружочок, то тоді не буде він читатись як лимон. Тому саме повинен бути овальчик. А тепер я хотів би вас попросити з іншими лимончиками бути трохи уважнішими. Дивіться. Спершу я намалюю смайлік. Ось на верхньому лимончику, я почну з верхнього, дивіться, отакий смайлік. Він буде трохи сумний у мене. Гляньте, ось такий. Тільки я його з бачка зробив, дивіться, смайлік, от носик поставлю, ще два глазика. Дивіться, йому реально не перелипки. Він відчуває, що його з'їдять. Дивіться, який я зробив смайлік, ви бачите?
з краю. От можете такий намалювати, щоб такий був стрьомненький, гляньте. Опа. Це прикол? Ні, це не прикол, це все дуже серйозно. А тепер дивіться, гляньте, як я попрацюю. Бачите, мій смайлік, я зараз йому обличчя так от зафарбую. Тільки губу не буду чіпати йому. Гляньте, як. Отак от зафарбую. І верх теж. А ну попробуйте з цим смайліком розібратись так само, як я розібрався зараз. Гляньте, у мене вийшла така... Ну, я не знаю, як ця геометрична фігура називається. Я би її назвав якимось вигнутим паралелограмом. Оце загнув. Вигнутий паралелограм. Бачите, тобто смайлік я зафарбував. Ось, і в мене тепер трошечки світиться бачок. Трошечки. Акцент на слові трошечки. Ярослав, це, мабуть, якась фігура така. Схожа, як будто би квадрат просто відкусили. Відкусили, точно, схоже. Да, ніби тут відкусили і тут відкусили. Два рази. Давай грузний смайл. Так, грузний смайл. Так, ну поїхали далі. Дивіться, давайте тепер з нашим основним лимончиком попрацюємо. Гляньте, візьмемо жовтої фарбочки, яку ми брали раніше. І от зараз дуже важливо, давайте поставимо крапочку в лимончику, де буде в нього попка. Оця от пуп'янок. Його не можна зробити в центрі, бо це буде нецікаво. Дивіться, від центру зміщуюсь вліво і вгору, і ставлю точку. Ось крапочка, де в мене. Вліво і вгору, але тільки не сильно, і ставлю крапочку. Тинць. А тепер довкола крапочки я роблю достатньо великий, отакий напівколо таке, схоже на місяць, дивіться, довкола крапочки. Так, друзі, а тепер, як ви вже зрозуміли, тут все буде дуже просто. Гляньте, ось у нас місяць такий. Гляньте, від місяця роблю одну дугу, отаку вгору, як значок Бетмена, і вниз. Це значок Бетмена схоже, або це мені ще нагадує великий місяць, гляньте. От я ніби зробив товстий, гарний місяць тут. Дивіться, який. О! Дивіться, який красивий. Так, дивіться, отакий ось місячок, ну і як ви вже здогадуєтесь, його треба так само плотненько жовтим кольором замацюкати. О, записати мені підказують, професійну термінологію. Все правильно, дивіться, так плотненько записуємо. Зараз ми записуємо цей лимончик. Ви мені показуєте, що у вас виходить на даний час. Ми йдемо на 10 хвилин на перерву. І потім вертаємося. Я покажу самі прикольні фішки в кінці будуть. І лимонний колір з'явиться у нас в кінці. На лимонах лимонний колір з'явиться в кінці. Фух, я вже думаю, ви бачите, як горять наші ці фрукти. Вони повинні вже в очах горіти у вас на форматі своїм таким от жовто-гарячим якимось багрянцем. Так, я горю від бажання побачити ваші історії. Марійка, Маша, молодець. Нижче трошки покажи, нижче чуточку. Супер, супер. Так, тільки не їж їх там. Кондрашова Марина, молодчина ви. Це нормально. Пугачова Настя. Молодець, Настя.
Молодець, все добре. Олена Русіна, все чудово. Олено, бачу, ви вже скоро будуть лимони у вас. Віра. Дякую. Віра, да, ну непогано, Віра. Трошки можна жирніше наносити цю фарбочку, але так дуже гарно. А що у Віктора? Все нормально, Віра, да. Віктор, молодець, так тримати. Не здавайся, ще трошки. Так, зараз дивимося далі. Так, Ганна. Ганна, да, все нормально у вас іде, все добре буде. Так, Ілона. О, Ілона, ви в числі перших показуєте. Все добре, Ілона, гарно, все нормально йде, буде діло. Так, і далі йдемо Сергій. Сергію, все чудово поки, все йде. Вероніка. Слухайте, ви мені тут лимони показуєте в екран, слина тече. Вероніка, молодець. Тут стільки лимонів у мене, як на базарі зараз. Галя Сернівка, добре. Так, Єгорова Ліна, добре. Добре-добре поки що. Мілана. Мілана, добре. Отой лимончик, Мілана, який справа у вас внизу. Я би трошечки його круглішим зробив. Справа внизу, да, от від вас. Він такий довгий такий, схожий на манго чи папаю, трошки кругліше. Сальникова Анна, все добре. Така у вас вазочка ажурна, Дроздова Віка, все чудово, молодець. Віка Калюжна, все чудово. І Анастасія Олексенко, все чудово. Що ти так все чудово, кого посварить? Яно, теж все класно. Яно, взагалі класно. Я би підписав роботу. Сваріть мене. Я на цьому етапі би підписав. Вас посварить? Ну, так. Да. Ну, вазочку я... там, так? Да? Що... Я би вже підписав роботу. Ну, це я. А якщо хочете, продовжуйте разом з нами. Ну, у вас хороша робота, вже автентична. Сфоткайте її. Тетяна Чубар, прекрасно. Яно, сфотографуйте вашу роботу, будь ласка. Дуже хороша зараз. Люда Стамаченко, прекрасна. І Марина Голобачова. Друзі, одне побажання, одне для всіх буде. Люда, Люда, все добре у вас, Людмила Стамаченко, так. Да. Одне побажання для всіх спільне. Послухайте, зараз, секунду. Друзі, таке побажання. Подивіться на мою картину. Я хотів би вас попросити, ось отут у нас є оцей отвір, от оцей кружечок темний. Подивіться, щоб він у вас був достатньо великий. Бо у когось він зовсім, не у когось, а в більшості з нас він тут зовсім маленький. Ми тут будемо писати оцей пиптик, який випирає, оцей конус. Якщо для нього буде мало місця, він буде малесенький. Тому, будь ласка, дайте там достатньо місця для вашого конуса. Це можна зробити простою охрою. Тобто забрати трошки жовтий, можливо, а можливо просто тряпочкою так взяти і протерти. От подивіться, пальчиком показуємо. От саме в цьому місці бажано, щоб була така, ну, хороша такий кружечок. Друзі, зараз 9 хвилин, 9 годин 2 хвилини, зустрічаємось рівно о 9 годині 10, ну давайте 12 хвилин. 9 годин, 21 година, 12. А можна задати питання? Задайте, будь ласка. А ззаді є двохсторонній скотч до картини. Це щоб прикліпляти? Да, все вірно. Там просто я на присилаю стіну. На пошту. Послухайте, на я прикріпляти. Да-да, Вітя, дивись, я на пошту прислав мамі, як коробку перетворити на мольберт. І тоді так. Цей двосторонній скотч потрібен, щоб прикріпити до коробки картину. Розумів? Так. Все, друзі, бачимося через 10 хвилин. Ярослав. Да? А ви казали, що тут так багато лимонів, частинки текуть. А я зараз лимон сижу собі, їм. Їсиш? Так. І не кисло тобі в роті? Кисло.
Ну, ти даєш. Зараз і я піду їсти лимон. Добре, побачимось після перерви.
Ну що, друзі, зібралися після короткої перерви, перекусу, передиху, у кого ще було. Так, і зараз я хотів би, перш ніж ми почнемо наші завершальні штуки, хотів би показати вам далі історію про Іллю Машкова, з творчістю якого ми сьогодні знайомимося, тільки в жанрі натюрморт. Він в багатьох жанрах працював, таких як портрет, пейзаж, такі великі доробки. Хто захоче, той подивиться в інтернеті, рекомендую, дуже гарний художник. Так, на цьому ми зупинилися з вами. От. Давайте ще подивимося, які у нього є картини тут. Опа-на! Картина називається «Сніданок». Ну, не знаю, чого «Сніданок» називається, там нормальна сільотка лежить з цим, з копчена і не копчена, редиса жмут, огірки, лібина, і я вже боюся навіть загадати, що там у пляшці, явно, що не морс. Але сам факт у тому, що картина називається «Сніданок», подивіться, як просто художник зображає дійсність. Тобто оця пляшка, якщо ви так на неї подивитеся, вона ж, я думаю, що всі бачать, що вона скляна. З такого зеленого скла. Але якщо приглянутись, то насправді у пляшці є світліша частина, темніша частина і пару бліків. Всього та нам. І крива. І яка? Крива. Крива? Угу. А, крива, асиметрична. О, оце ви підглянули. Точно, дивіться. Гляньте, от в цій частині вона кривенька. Так що якщо у нас буде ваза крива, не проблема. Далі, дивіться, яка кльова булка. Прямо видно, що вона мачком посипана. Ось тут мак, і вона свіжа, ось відрізана. Просто. Але наскільки смачно, наскільки от все. Сельодка прямо пахне цією копченостями. Ну, не впевнений. Сельодка, макова булка, огірок. Ну, такий стрьомненький сніданок. Але хто його знає, чим там люди на початку 20 століття снідали. Це, я думаю, був заможний сніданок. Ось вам ще один приклад. Дивіться, хліба. До речі, а що тут спільного з самою першою картиною, зараз питання до вас, яку я вам показував от на цій роботі? Вони більше виділені мак темними цвітами. Мак на булці. Тут є контур чорний. Дякую. Менша деталізація. Абсолютно вірно. Тобто просто колір насправді і трошечки контурочку. Єдине, де він тут так подеталізував смачненько, це та... Оця ось дальня така от косичка, булка-косичка. І реально ж круто, гляньте, прямо видно цю запечену шкоринку, як вона через пічку пройшла. Прямо от, от вона навіть трошечки не в тему, насправді. Це така моя суб'єктивна думка, бо вона настільки гарно написана, що вона виділяється. От Аріна каже «да», одна з наймолодших наших учасниць. Так, добре, давайте ще трошки подивимось, бо я запасся сьогодні тут натюрмортиками. О, гляньте. Якщо не помиляюсь, картина називається «Снідь московська». Да, дивіться, там навіть от Ромова... О, дивіться, Ромова бабка є, тут всього тут багато, дивіться, і такі хліба, і бубліки, і калачі, і такий хліб, і сякий хліб, дивіться, і піроженка є. Морожена і пірог. Ой. Зараз, секунду. О. Как будто сфоткане. Да, зараз, секундочку, бо в мене збилась демонстрація зараз ще. Як ніби сфоткана, згоден з тобою. Да. Вітя. Але тут іще я хотів... А, ось, дивіться. І така робота. Тобто один і той же художник, а скільки різно, наскільки різно він працює в різних таких підходах. Подивіться тут, як все просто. От, прості зелені огірки, проста зелена якась... Ну, що це, картопля чи що це? Навіть не зрозуміло, що це, так? Якийсь перець, якась там капуста. Мабуть, то авокадо зелене. Авокадо? Може бути. Да, на огірки не дуже схоже. Дякую.
Але суть-то в тому, що художник в цій конкретно роботі не переслідував ідею деталізації, як фотка, от ви кажете. Порівняйте дві роботи, один і той же художник. Він переслідував тут просто декоративізм, красоту показати. Красоту кольору, композиції. От порівняйте дві ці роботки, яка ця детальна і виписана, яка ця проста. І саме цікаве, що цю роботу він робив пізніше. Тобто це... робота, ну, тобто вже коли він був зрілим художником, а оті от детальненькі роботки, це були, ну, вони, він їх писав раніше. Тобто коли, ну, він теж уже був зрілим художником, але в результаті свого професійного росту художник прийшов до такого стилю, уявляєте? Ну, і це та роботка, з якої ми сьогодні починали, і ми вже навіть переплюнули її в деталізації. Ну, і будемо далі ще плювати, щоб уже зовсім круто зробити деталізацію. Так, лекція про історію мистецтв. З історії мистецтв закінчена. Ну, як з історії? Так, чисто знайомча штука подивитися, як же натюрморти пишуть різні художники. І от можете поверстати ще, полистати Машкова в Google-довіднику, і ви побачите дуже багато чудових його картин, які гідні вашої уваги. Ну що ж, друзі, нам час робити дива на нашій картині. Включайтесь, беріть пензлики, і ми стартуємо. Ми стартуємо от із чого. Зараз демонструю нашу репродукцію. І спочатку ми зробимо, ось якщо ви подивитесь на картину, з якою ми створимо, то у нас трошечки є ніби віддзеркалення, гляньте, від вазочки ось на столі. І воно створене таким світлішим кольором, світлішим відтіночком. Зараз ми це віддзеркалення напишемо. Так, і нагадую, що виключайте мікрофончики ваші для того, щоб шуми сторонні не попадали в ефір. Так, працюємо. Mm-hmm. Працюємо з нашим відображенням. Отже, так, друзі, фарба моя хоче все-таки ляпнутись на підлогу, але я їй не дозволю цього зробити. О, трохи розмажу. Я все-таки трохи ляпнулась. От, так, дивимось. Зараз для нашого відображення, отут от внизу на столику, ми використаємо от наш брудний пензлик, витримо в ганчірочку. І давайте візьмемо трошечки, отак тицнемо в білий колір, отак його, дивіться, небагато, так крапелюсечку. О, зараз наведеться, сфокусується камера, отак. І гляньте, під нашою вазочкою, дивіться, способом втирання, ми трошечки, ну ніби зробимо відображення світло якогось об'єкту. Що важливо пам'ятати? Дивіться, отут у нас повинно залишитись темненький згусточок під п'яточкою, під денцем, а далі вазочка йде на розширення. Ну, ніби симетричне відображення верхнього об'єкту. Ярослав, ну, Аліна... перепрошую, зв'язок пропав, нічого не було чутно. А, так, не зараз чути. Зараз чути. Я на зв'язку, добре. Дякую. Так, дивіться, друзі, ми беремо трошечки, зараз, Марійко, почекай, я скажу, і ти будеш, задасиш питання. Добре. Дивіться, трошечки біленького кольору, і його просто втираємо під нашу вазочку, але залишаємо десь отаку темну лінію, і втираємо так, щоб ніби утворювалось, подивіться, як відображення. Вазочка вгору отак іде, значить вниз отак от розтягується наша біла фарба. Марійко, що в тебе за питання було? Це я казала, що в мене охра закінчилася. Мені мама дозволила взяти нову охру. Яку мені брати? В охру жовту чи в охру золотисту? Бери золотисту охру. Добре. Угу, дякую за запитання. Так, ось у нас трошечки внизу щось намазалось біленьким. Є. Давайте перейдемо на нашу вазочку і давайте зробимо візерунки на нашій вазочці. От уже хочемо дуже зробити. Так, дивіться, яким кольором ми їх зробимо. Дуже важлива інформація зараз. Ми будемо брати для візерунків чисто охру.
Але дивіться, як я її буду набирати на пензлик. Гляньте. От на краєчок, зараз, ну, ловись фокус. Гляньте, на краєчок така букашечка маленька. Ось, цього буде достатньо. Візерунок може бути ваш особистий, ваш унікальний, а можете взяти за основу репродукцію. Зараз покажу як і покажу, як це робимо. Тобто, зараз давайте покажу, як ми робимо, а потім сам візерунок. Отже, ось наша вазочка без візерунку. Візерунок робимо, увага, тільки по світлій частині. І робимо це краєчком пензлика, куточком. Демонструю. Ну от, наприклад, я хочу зробити ось такий кантик. А потім ось такий намазав. Бачите, фарба з вазочки перейшла на пензлик. Потім знову візьму охру. І тепер я можу, дивіться, зображати такі візерунки. А можна будь-які візерунки? Звісно, це можуть бути ваші унікальні візерунки. Тільки, будь ласка, зробіть їх тонкою лінією. І зараз я продемонструю вам, ну, вазочку саму, можливо, хтось захоче взяти, позичити звідти візерунок, з самої вазочки, з нашої. Насправді, от... Я так, дивимось. Да? А це на репродукції є такі, на покраю вазочки, таке золотисте, того робити? Ми зробимо разом всі, почекай, не поспішай. Добре. Дивіться, бачите, ось на вазочці тут є ось такий якийсь, якась хвилька і якісь калячки-малячки. От і все, весь візерунок. Це я вам показую візерунок на вазі, на оригіналі, з якого ми з вами пишемо. Ну, ви вправі зробити ваш свій візерунок, головне його намітити ось оцим от охристим кольором, охрою. Я роблю свій візерунок. О, о. Це що, серйозно? Так, тобто просто намацкаємо на світлій частині і, можливо, трошечки, подивіться на нашу картину, ось виділимо тут внизу, ось де п'яточка, трошечки теж охричкою примажемо. Є. Візеруночки не треба там, значить, будь ласка, писати охота царя з Барзимі на лісу, виписувати барельєфи. Якісь елементарні, прості... Ну, ще на світлу частину, вибачте, так? Тільки світлу, так. Да. Прості вінзельочки, в тінь не лізем взагалі. Тільки на світлій частині. І я покажу, що зараз у вас повинно вийти, ну, в ідеалі. От зараз виключу демонстрацію. Дивіться, от у мене вийшло так. Ну, у мене свій якийсь візерунок, простенький. Ото. А тепер берете палець, отак палець, вказівний. І візерунок, який у вас на краю вазочки справа, а так трошечки, чуть-чуточку розтушовуєте, щоб він ніби трохи зник. Тобто залишиться Ярослав. Тільки в центрі. Ярослав. Так. А в мене невеличка проблема. Я порізала праву руку, і мені удобніше працювати правою рукою, і порізала іменно вказівний палець на праву. Що мені робити? Лівим пальцем чук-чук-чук. Трошечки, там головне розтерти. Так, отак от, розмазня така. І наступний наш крок. Дивіться, беремо бордовий колір. Бордовий, пам'ятаєте, ми лимончики ось тут в тіні обмальовували от бордовим відтіночком. Це темний жовтий з червоним. Ось ми його змішували. Пензлик перед цим витерли, взяли бордовий колір. І в тіньовій частині нашої тарілочки зробили пару таких похабних бордових мазків. Абсолютно не по візерунку, просто щоб вони з'явились там. Ну тільки ж не перефарбуйте тінь на бордовий відтіночок, просто якихось абстрактних мазків, пару штучок там.
Ярославе, перепрошую, можете повторити, бо я запізнююсь? Звичайно. В тіньовій частині нам треба вдати пару мазків в будь-якому напрямку, любим способом, ну, трошки такого бордового кольору, як ми робили по лимончиках отут в тіньовій частині. Ми змішували темний жовтий і темний червоний раз. Будь-який малюнок? Ну, не будь-який малюнок, а будь-які мазки. Ось отут, де тінь, там не повинно бути малюнку видимого. Бачите, як у мене? Абсолютно якась ерунда там вийшла. Угу. Добре. Тепер наш наступний крок. Мазнули, витерли ганчірочкою пензлик. Давайте з вами приготуємо таку суміш фарб. Значить, візьмемо білий, візьмемо синій, змішаємо разом в такий, ну, розбілений синій, аж прямо він повинен бути голубий-голубий. Як перевірити, що фарба правильно змішана? Давайте мазнемо по тарілочці нашій. Дивіться, якщо фарбочка трошечки світліша від тарілочки, значить правильно змішана. Повторіть, будь ласка, які кольори? Значить, ми беремо всього один колір, це синій темний і білила, і змішуємо їх до такого стану, щоб коли ви мазнете по тарілочці мазочок, бачите, він трошечки висвітлявся. Ну, трошечки світлішав на тарілочці. Ключове слово трошечки. Якщо він буде дуже білий, буде не годиться. Якщо буде темніший, ніж тарілка, теж не годиться. Трошечки світліший від вашої тарілки повинен бути. А як він там може стати світліше, якщо там тарілка чисто біла була? Як це чисто біла? Не чисто біла, ми білий втирали. Да. Чи ви покрасили білим її, так? Да? Ну, як-то так. А, треба було втерти. Тому зараз тарілочку трошечки можете голубого. А, ну раз візерунок уже там є у вас. Ну, попробуйте, ну от, не чисто вона ж біла, ви бачите? Тому от слухайте уважно, коли кажу втираємо, ну, можливо, не треба вам тоді там того голубого. Хай буде без нього. Тому що у мене тарілочка не чисто біла, бачите, вона брудна. Тобто, коли ми втираємо білий, це не значить, що повинен бути білий в результаті у нас. Він повинен просто змішатися з тією грязюкою, яка у нас вже на полотні. Тому нічого страшного. Дивіться, і оцим світлим кольором давайте ми трошечки наш візерунок уточним. Ну, попрацюємо так, щоб тільки в центральній частині, дивіться, по краю не будемо працювати. Трошечки, ну, виділимо ніби, отакимось мазочками такими. От у мене якісь хвилі тут ідуть, і я їх трохи ніби, гляньте, виділив на нашому бачкові. І внизу п'яточку так виділимо. Дивіться, як я виділив. Ні в якому разі не всю тарілку, а тільки в центральній частині ось тут. Візеруночок трошки помазав, каля-маля якесь зробив. Значить, жовтий повинен зберегтися колір, оцей охра. Охра, яку ви наносили, вона повинна залишитись у вас на тарілці. Додасться тільки трошки світліший відтінок, і зверніть увагу тільки на центральну частину. Все. Тобто ніде там не повинен цей відтінок лізти нікуди. Ні вверх, ну я маю на увазі ні вліво, ні вправо, ні в якому разі в тінь не попадає. Тільки ось в центральній частині тарілочки. Просто його потрібно туди накидати. Так, друзі, і ми з вами рухаємося далі. Дивіться, витираємо ганчірочкою пензлик, витираємо ретельно. Зараз ретельно треба витерти серветочкою, ганчірочкою. І дивіться, що ми робимо з вами. Спершу мікрофончики я вам вимкну. Чую якесь радіо.
Не забувайте, друзі, вимикати мікрофончики. Так, чистим пензликом беру чисто коричневий. Коричневий. Коричневий? Нема? І дивіться, чисто коричневим кольором ми наводимо край тарілочки. Постарайтесь це зробити якомога тонше. Тонкою лінією. Обов'язково потрібно навести весь край. Зараз трошечки відстав від вас, але я надолужу. Тому даю вам можливість. До речі, зараз у кого там десь щось краєчок нерівний, трошечки десь похилився був, або, ну я маю на увазі, недостатньо красивий, зараз є можливість його виправити, вирівняти. Дивіться, ось коричневим кольором, гарненько так. Гляньте, який еліпс виходить. Задні діляночки не потрібно ж випрацьовувати. Ви бачите, тільки попереду я навів коричневим кольором і бажано зробити це тонкою лінією. Так, я нагадаю, не сказав це одразу, дивіться, пензлик можна тримати отак от бачком, якщо ви його розвернете, а так бачком, то бачком він намалює вам тоненьку лінію, не всією площиною, бачите, товсто, а тонко. Отже, взяли коричневий колір і смачно його сюди кинули. Отак. Є. Ну і це ще не все. Трошки, можна трошки тонше. Чуть-чуть. Отак, добре? Змазується з жовтим. Тобто, так. Так, тепер увага. Давайте ще коричневого кольору трошечки між лимончиками введемо. Дивіться уважно. Між нижніми лимончиками ось тут от в простір між ними чуточку додавим коричневості. Трошечки. Туди. Між лимончиками трошечки. І можна там його навіть отак пензликом потовкти, щоб він трохи розтовкся. В коричневий відтіночок, щоб не був дуже грубий. Ярославе, скажи, будь ласка, а чому в мене коричневий, він взагалі не наноситься шаром фарби, а якби все рівно масляний такий прозорий? Що це? Він не наноситься, можливо, тому що під туди, куди ви його наносите, вже лежить багато фарби. Або ви його берете мало на пензлик. То його треба трошки більшим брати кількості. І тут от на лимончиках якраз нам не потрібно, щоб він там дуже наносився, а потрібно, щоб він просто сюди втерся. Подивіться. І от оцю частинку теж трошечки коричневенько. Тільки небагато, будь ласка, лимони ж не повинні бути коричневими. Так акуратненько, щоб не було багато. Ось трохи. Добавили, можете там пальцем розтерти. Марія, тобі лівим пальцем розтирати можна. До речі, Репін Ілля Юхимович, коли в нього права рука відмовила там з певних причин, там захворів він там і не міг писати правою рукою, він навчився писати картини лівою і писав не гірше, ніж правою. От такої. Ну, а тепер... Ага, лівою рукою, так. Да. А тепер давайте попишемо наші лимони. Дивіться, що ми будемо робити з вами для письма. Для лимонів нам потрібно зараз приготувати сірий колір. Сірий колір для лимонів, уявляєте? Готувати дуже просто. Беремо темний синій, беремо коричневий, ну трохи залишки там коричневого, і білий. І все це змішуємо в отаку мазюку сіру. Значить, як зрозуміти, що сірий колір у вас вийшов правильний?
що не дуже темний. Головне, хай краще буде трошки світліший, головне, щоб не дуже темний. Демонструю вам перевірку правильності. Коли ви поставите сірий колір на ваш лимончик, тільки дивіться де, ось жовтий відтінок, от жовтий, давайте почнемо з лівого лимона. От по краю лівому, от як я поставлю, по краю жовтого, жовтого кольору. Я мазну сірим, тільки не спішіть мазати, спочатку послухайте. Мій сірий колір повинен А. бути світлішим від тіні лимона, і Б. повинен бути темнішим від жовтого. Дивіться як. Ще раз, якщо у вас виходить чорний там, і ви по лимону пишете чорним, це ж нелогічно, так? Тому повинен бути, ну, такий світленький сірий. Ось я зараз його поставлю тут. Він краще, хай трошки голубить навіть, ніж коричневий, але однозначно повинен бути трохи світлішим. Порівняйте оці дві діляночки зараз. Сірий колір світліший від темної частини лимону. А у вас він голубой, да? Или так кажеться? Ну, це так здається через екран, тому що екран так вам показує, бо поряд жовтий. Але він трошки голубий, так. Да. Але не забувайте, що коричневого там повинно бути достатньо. От. Сіренький колір. От поставте, зараз даю вам можливість там, ну, погратися з сірим відтінком. І отак от, ну, як такий перехідний відтіночок поставити між жовтим і тіньовим кольором лимончика нашого. Трохи краплаками додаємо, так? Ні, краплак не беремо. Краплак не додається сюди. Тільки синій і тільки коричневий. У вас він там трошки там зеленить, навіть якщо це нормально. Давайте, значить, увага, ще раз повторюсь. Ваш сірий колір повинен бути, перше, темніше від оцього світлого жовтого. І друге, повинен бути світліше від вашого темного жовтого. От якщо у вас так вийшло, значить все правильно зробили. І далі, дивіться, таким сірим кольором, який у вас вийшов правильний, ми попрацюємо ще по одному лимончику. Подивіться, де уважно, де я працюю. Способом нанесення фарби. Гляньте, вгорі, зліва по нашому головному лимончику. І залишаємо оцей кружечок. Бачите, кружечок видимий. Ось, я ніби обмальовую його сірим кольором. І звісно, що трошечки такого сірого я покладу на верхній лимончик тільки вгорі. Зверніть увагу, де? Тільки вгорі. Ось так. Наступний наш етап буде, це трошечки, там потрібно зробити ретуші в нашій картині. Ретуш, ну, наприклад, коли в нас лежить мазок такий жорсткий, нам треба його розплавити злегка. Давайте розплавимо. Як це робити? Пензлик осушуємо тряпочкою. Осушуємо. І дивіться, що я роблю зараз. Прижимаю трошечки цей колір в лимоні. Він повинен трохи змішатися, але ні в якому разі не пропасти. Якщо він у вас пропадає, зник, ну може таке статися, добавте ще. Але переходик повинен утворитися більш плавний, дивіться. Тобто отакими прижимочками, такими розтирачечками ні в якому разі не зализуйте, щоб не було видно й мазків. Мазки повинні бути видимі. Ну, знаєте, на лимончику ж така шкірочка, така ряба трохи, така з пухирчиками всякими. Тому мазочки повинні бути видимі. Я зараз зблизька покажу, як я роблю ретуш. Ретушні такі мазочки. Дивіться, ось у вас сірий колір. Гляньте, я отак прижимаю сухим пензликом трошечки фарбу, вона ніби змішується з охрою. Вона не повинна стати, ваш відтінок, на екран показує, що він стає реально зеленим. Ну, може трошки зазеленитись фарба, але щоб вона не була як трава. Трошечки зазеленитись – це нормально.
але не сильно. Зверніть увагу, що я перестав займатися ретушю. А можна вас спросити? Ми охри домішуємо в этот сірий, да? Да ні, ми нічого не домішуємо в нього. Ми її розтягуємо на жовтий. Так, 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 так. Сірень з сухим пензликом і просто прижимаємо так трошечки. Сіру фарбу, прижимаємо її до лимона, і вона вже змішується. Сама по собі. Тобто від того, що ми прижали, вона змішалася. О, дивіться. І у нас виходять такі бачка, ніби трохи сіро-зеленуваті такі. Це дуже важливий момент у нашій картині. Ярослав, а це з верхнім лимоном робить таке стане? Да-да, ось дивись, я тільки зверху додавив. Бачиш, отут на верхній лимончик. Ярослав, а покажіть ще раз. Кого показати? Змішування. Це не змішування, це прижимання фарби, дивіться, сухий пензлик в тряпочку витерти, і просто я поверху, ну так от, ну тицькаю ним, прижимаю, ну і трошки погладжую. Отак, дивіться, прижав, протягнув трошки, нажав, притягнув, і фарбочка підмішується в колір лимон. Прижав, протягнув. Тобто у вас повинна вийти сіра грязюка. Якщо таке виходить, це нормально. Ну ви скажете, я не хочу грязюки на лимоні. Та повинна вона там бути, трошки. Послухайте, будь ласка, що не, якщо вона у вас там стає страшно і брудно, і ви так відчуваєте, це нормально. Ви на правильному шляху. Молодець, це гарно. Зараз молодці. Ну, час прийшов показати вам, як пиптики зробити. Отут же ж у нас у лимончиків є оці пупочки, сосочки такі. Давайте ми їх зробимо красивими такими. Ярослав. Аго. А я тобі можу писати ці штучки з натури. Да ну, тобі пощастило. Не у всіх є натура. Тому подивіться, як я вам запропоную зараз написати ці штучки. Дивіться уважно. Беремо, витираємо пензлик перше. І беремо чистий жовтий колір. Тільки не лимонний ще, а той середній, кадмій. Ось яким ми по лимончиках працювали. От, взяли на пензлик. Дивіться, що ми ним робимо. Ось де наш кружечок. Тільки зараз техніка одного мазка. Поставили мазок і більше не чіпаємо. От, будь ласочка. Дивіться, наша точечка. Біля точечки ставлю мазочок, але так, щоб він не злився з тілом лимона. Дивіться, залишилась така рисочка. Один єдиний мазочок. І все. Ніяких там переходиків, розтяжок, розтушовок. Один мазочок отут. Бах і поставили. Знову беремо. Зараз працюємо в темпі разом зі мною і будемо дивитися. Знову беремо жовтий колір. Працюємо по верхньому лимончику. Такий же фокус, дивіться. Мазочок поставили, гляньте, от він. Все, що тут повинна залишитися ще простір, відстань до нашого жовтого бачка. Обов'язково, щоб вони не злилися. Є. Потім витерли пензлик, взяли охру і на нашому лимончику, який лежить зліва, пупочок оцей витягли вліво. Дивіться, невеличкий такий. Охрою, жовтою, золотистою, у кого яка є. Ось дивіться, ось він витягнувся туди, той пупочок. Отже, у нас два світлих таких мазочка і один охристий, отут зліва. Можу повторити? Просто охра, чисто охра. Охри пуп'янок. Так, ідемо з вами далі. Натискати педалі. Тепер витираємо пензлик і вертаємось до сірого кольору, яким ми наші лимончики гладили. Беремо сірий колір.
І гляньте, от наш пуп'янок, ну от мазочок. Біля жовтого я ставлю маленький сірий мазок. Тільки дивіться, де я ставлю його. Зліва і вгорі. Сірий мазочок. На цих двох великих лимонах. Один раз. Мазнули і забули. Сіренький мазочок з'явився у нас. Чудово. Тепер витираємо пензлики. Беремо охру, чисто золотисту охру, оцю в чистому вигляді. Слідкуйте уважно, що йде я буду робити. Зараз дуже уважно. Гляньте, бачите ось на нашій вазочці саме світле місце? По нашому коричневому кантику зверху, по ньому наносимо жовту охру. Отак, дивіться, поверху. Отак от, тільки не по всьому, а тільки навпроти світлого місця. Дивіться, раз і мазнули. Ярослав, а вот этот вот левый, вот этот хвостик, он охра какая? Желтая, это что? Там какой желтый? Там охра. Да, вот такая, охра одна. Вот она такое ощущение, что она вот прямо одинаковая с желтым цветом. Вот она так у меня смотрится. Мне кажется, у меня хвостик темный, а сам лимон прям яркий. Сильно. Ну, тоді хвостик можете домішати трошечки жовтого вашого середнього. Ну, тобто ви можете погратись, дати трошечки туди жовтизни. А кайом з чистою охрою, так? Да? Так, да, звичайним жовтим можете туди вставити. Так, мазнули тут охричкою по кантику. І ще десь якусь маленьку дзьобочку поставимо, дивіться. Да. Ярослава, у мене ця лінія дуже-дуже тоненька. Слава Богу, що тоненько. Навіть неможливо провести лінію. Неможливо чому? Бо вона така тоненька? Так. Ну, значить, трошечки товстішою зроби. Ну, лінію бачиш, вона повинна бути видима. Ну, не товста, але видима. Добре. Може. Добре. Так, друзі, йдемо далі з вами. Витерли пензлики. А тепер час до лимонного кольору перейти. Тільки зараз. Витерли пензлики. А по краю тарілки там немає білого чи жовтого кольору? Ні-ні, поки що у нас з'явився тільки охра там і все. Ну він так, у вас такий світлий, а в мене він взагалі коричневий, він взагалі не такий. Ну, дивіться, по-перше, екранчик показує по-різному. У вас спочатку був коричневий край, правда? Отут коричневий. Да, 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 да. Зверху, коли ви наносите охрою, жирненько так, подивіться, скільки я наніс. Охра повинна вам трохи його відділити. Ось, дивіться, який я шар охри наніс. Бачу, да. Просто в мене не такий. Да, тому трошки жирніше нанесіть, і все у вас вийде. Більше просто фарби візьміть. Окантовочку, щоб. А тепер лимонним кольором. Слідкуйте уважно, коли ми витерли пензлики, ми беремо тепер лимонного кольору. От тепер уже смачно. Дивіться, скільки. От дивіться, скільки я взяв на пензель кольору лопатою. От значить, отой весь лимонний, який я вам поклав на палітру, зараз треба буде перенести на лимон. Дивіться, що роблю. Прямо на жовтий, тільки не всюди. А дивіться, от ніби трошечки всерединку нашого жовтого кольору я пхаю лимонний і такими жирними коцюбаками. Зараз покажу, якими. Гляньте, які вони жирні. Гляньте, якими він камками береться. Дивіться, скільки я фарби набираю. Отак. І гляньте, всередину жовтого. Ну, трошечки тут ближче до верхнього краю. Щоб аж отакими він був рельєфом, отакими мазками. Гляньте, як. Ось отут я наніс лимонний колір, і мені от вже більше ніде не треба ним працювати. І йду далі. Знову набираю багато лимонного. І на тому дальньому лимончику тільки трошечки добавлю. Тільки трошечки. На лимончику, який у нас знаходиться справа, дам
знову більше лимонного. Подивіться, отак от багато, навіть отут намажу. Зверніть увагу, що я не всю жовту зону перефарбовую на лимонний. Хто перефарбує все жовте на лимонне, той отримає двійку. Ось, тому ось таким чином, дивіться, тільки, ну, такими прямо мазочками, щоб вони аж такими кусками, дивіться, якими звисають. Ви бачите, яка каша у мене тут? А ну, давайте туди каші, малаші. От, і ще лимонного кольору, ну, так, регулюйте, щоб він там ліг смачним таким жиром. А Ярослава, в мене вже... Я на останній лимон, який ми зараз наносимо, я майже всю фарбу туди кинула, і мені... Подивіться, є у нас такий колір чи нема, але на мене він... Так, може, ти візьмеш у нього, позичиш фарби? Там же ж багато лимонної фарби. Може, ти з того лимону, де дуже багато ти кинула, трохи позичиш? Ну, так, тобто пензликом візьмеш і перенесеш на інший. Добре. Так, друзі, що там, налимонили вже ваші лимони? Давайте, дивіться, що зараз зробимо. Витримо пензлики. Тепер у мене таке прохання буде до продвинутих. Ну, ми тут всі продвинуті, але до особливо продвинутих. Дивіться, у нас тут тарілочка в якомусь місці трохи, ну, видно її серединку. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Дивіться, в деяких місцях, от наша картинка, ми бачимо тарілочку ось тут. Ви бачите, біля лимончика у нас, ну, ніби її нутрощі. І з іншої сторони теж. Це на ваш розсуд. Це можна зробити, але якщо не впевнені, не робіть. І особливо, якщо лимончик у вас закриває, тут підходить до краю, це не потрібно робити, якщо він лежить на стінці. Якщо ж у вас все-таки є отут простір між лимончиком і краєм тарілочки, то тоді можна зробити такий фокус. Взяти колір, схожий на той, який ми працювали ось тут по тарілочці, тільки трошечки темнішим, і мазнуть отут, в цій частині. А на противагу йому, от в частині, яка справа знаходиться, можна взяти колір, схожий на колір столу. Це завдання, ну, для тих, хто готовий і хоче це зробити, і не зіпсує свою тарілочку. Ну, показую, я разом з вами попрацюю. Отже, у мене ось світлий колір. Я його знаходжу на палітрі, який ми змішували раніше. Трошечки його притемню. І отут от з бачка покажу ніби глибину тарілочки. Дивіться, який маленьку таку дзьобочку поставлю. Ну, що тарілочка там світиться трошечки. А з правої сторони я не буду робити нічого, бо лимончик у мене підійшов під край тарілочки. Так, а тепер витираємо пензлички, і нам зараз знадобиться чисто білий колір. Білий колір. Ну, чисто білий, може, я й загнув. Насправді, його було б непогано змішати з невеликою кількістю синього, щоб він був ледь-ледь голубий. Ось дивіться, я тут змішую. Він дуже схожий на білий, але насправді ледь голубий. Тому це для профі. Ледь голубий ми робимо тут з вами. А для тих, хто не впевнений, що зможе змішати тонко голубий відтінок, дивіться, який. Майже не видно, майже білий. Беріть чисто білий. Подивіться, скільки я набрав білого кольору на пензлик. Дивіться, який жирний. Хороший відтінок такий. Працюємо з вами, друзі. Дивіться, як працюємо. Ярослав. Да. А я все ж таки
Попробувала змішати білий з синім, і в мене вийшов майже-майже білий. Молодчинка. Так, друзі, дивіться. З пензлика, гляньте, а тут, де ми ставили жовтеньку полосочку на край нашої тарілочки, я повинен мазнути з таким світлим кольором. Дивіться, таким бабах одним ударом. Гляньте, як засвітилося. І ще бабахну ще якусь цяточку тут. Дивіться, дві таких цяточки, які нам покажуть золотистий кантик. Дивіться, так шваркнули їх туди. Гляньте, вони самі світлі у нас. Тільки вони у нас не перефарбували жовтий колір. Жовтий все одно видимий, дивіться, ось цей охро, охра. Охра видніється, тільки додався білий. Потренувалися, витерли пензлики. Зараз в темпі разом зі мною, бо буду показувати. Беремо знову цей колір, світло-голубий, що майже білий. Дивіться, як я попрацюю по бочках лимона. Ох, зараз уважно, бо це буде фокус. Дивіться, ось у мене бачок лимона. Бачите, він такий рельєфний, там стільки фарби, що хочеться вкусити його. Дивіться, як. Я не буду натискати, я легенько погладжу тільки бачок йому. Дивіться. Ви бачите, я погладив, і залишились отакі навіть раковини, дирочки оці ось. Навіть отак можу ще поколупати трошечки. Тобто чуть-чуточку додав біленького. Саме ключова фраза, щоб там не було багато. І щоб білий не змішався з жовтим. Дивіться, що в мене тепер на пензлику. Пензлик у мене тепер з жовтим кольором. Я повинен його витерти. Давайте, друзі, разом зі мною. Я витер пензлик. Знову беру такий голубий, світло-біло-голубий відтінок. І роблю це і по іншому лимончику. Давайте от по верхньому, гляньте. Шмарк. Туди трошечки біленького. Тільки небагато, будь ласка, десь з бачка. І на попочку нашому лівому лимончику. Дивіться, отак. Шварк. Дивіться, які такі, ну, дзьобочки з'явились на наших лимончиках. Оці от світленькі, самі активні. Так, друзі, тепер знову беремо такий же ж колір. І тепер тонка робота, тонкими лініями. Я зараз буду показувати, щоб ніхто не проспав. Дивіться уважно, зараз відволікайтеся трошечки. Ось наш пиптик. Дивіться, від середини пиптика я беру і трошечки проводжу таку лінію. Так от. Раз, шкрябанув, але дивіться, до жовтого не дійшов. Коротенький такий штришочок. Бам! Ну, як ви розумієте, я повторю і по верхньому, дивіться. Бам! І коли у вас з'являться ці штришочки біленькі, щоб взагалі вже, ну, порвати всіх, ми візьмемо, ну, з палітри самий темний колір, який ви взагалі тільки зможете знайти. Будь-то синій з коричневим, якщо коричневий закінчився, будь-то червоний з синім. Самий темний колір і поставимо на наших лимончиках, а тут на пуп'янках, отакі точечки. На одному я поставив точечку. І дивіться ще, на іншому, гляньте, отут от, на цих от вершинках, на конусах. Тиць, тільки точечки повинні бути невеликі. Ось такі. В ідеалі, друзі, нам ще, ну от, хто хоче, можна зробити, хто не хоче, можна не робити. Це на ваш страх і ризик. Я трошечки край лимончика верхнього, чуть-чуточку розтушую, бо він у мене дуже чіткий.
Тому я візьму пальцем і дивіться, і трохи верх розтушую. Мені не подобається, що він чіткий. І він трошечки змішається з фоном. Чого мені не подобається чіткість ця? Тому що лимончики однаково зроблені. Що правий, що верхній, що лівий. Якийсь із лимончиків може бути чітким. Наприклад, ось цей. І то я не в усіх місцях його чітким залишу. А інші лимончики будуть трошечки розмиті. Ну, тільки трошечки, щоб там не зробити з них там уже розмазню якусь от крапелюсечку. Тобто ми ніби пом'якшили краї нашого натюрморту. Тепер мені дуже хочеться побачити, які ви лимони там налимонили. У нас були сьогодні також дві учасниці. Аріна, передай вітання всім. Тебе бачать. Ну, давайте ми передамо вітання. Так, дівчата. Добрий вечір. Давайте. О, чуєш, Ніка тобі каже. Так, дівчата, ну і хлопці, ну дивіться, що вийшло у Аріни. 8 років. Оце така ваза, такі лимони. Ніка, зараз подивимося, що у тебе вийшло. Так, Настя тут з нами. Дивіться, який імпресіонізм. Ну, мої лимони ви вже бачили, вони вже вам гіркою редькою. Лимони гіркою редькою. Ви таке чули колись? Тепер давайте я подивлюся на ваші лимончики. Я готовий дивитися. А ну? Чого, Настя? От ти вже там держиш, дивлюся. Анастасія, молодець. От в тебе такі блічки гарні вийшли, да, світленькі на кожному лимоні. Молодчинка, клас. Вони в тебе вимиті і готові, щоб тільки скибочками порізати. Подивись, тільки точечка чорна на верхньому лимончику, її треба трошечки там перемістити. Подивишся, куди там вліво чуть-чуть, чорну цяточку, щоб вона не на жовтому була, а на краєчку жовтого і темного. Добре, Настя, це поверхня. А так, умничка. Ніка, які лимони зробила, гляньте, ого! Так, всім видно лимони, я зараз показую, ми зараз дивимось. Ніка, ще покажи. Покажи. Ніка, ще, де ти там, де твої лимони? А, Ніка, зараз, я всім подивимось. Так, зараз, щоб всі було видно. Гляньте, які лимони, клас, молодець. Красиво. Вообще красиво. Да, бачите як. Так, хто ще? О, Дроздова Вікторія. Давайте подивимося. У Дроздової Вікторії аж вистрибують, випадають лимони на нас. Віка, молодець. Золото горить на вазі. Стіл уже ви правильно там і присвітлили. Ну і лимони лимонами зробили. Ви молодчина. Ви навіть їх прошкрябали, я дивлюсь трохи там пензликом. Да, лимончики прошкрябали. Класно, от знахідка, бачите, у Вікторії яка. Знахідка. Так, Маша, ти покажеш нам, де? Перевірити. А ну, Маша. Ось, дивіться, який, ну, чисто сучасний живопис. Да, трошки камера, так поверни, щоб... А можна потім Машу подивитися? Да, я подивлюсь зараз, у всіх подивлюсь. Вітя, почекай секундочку, зараз у всіх глянемо. Дивіться, які у Марійки вийшли кльові лимони. А ваза яка? Прямо отак дзенькнеш по неї пальцем, так вона ще й задзвенить. Молодець, Марія. Бачиш, з пораненим пальцем сьогодні, лівою рукою, правою ногою. Але картину-то яку зробила. Клас. Так, Сальникова Анна. Анна, лимони у вас зачотні. І те, що там тарілка у вас чисто біла, вам не завадило зробити відображення на полірованому столі, вони стоять. Лимончики прямо хочеться постукати по них так, тук-тук-тук. Знаєте, щоб такий звук почути. Аж кисло в роті від ваших лимонів. Клас. Так, Єгорова Ліна, а ну дивимось.
О, Ліно, ви молодчина, яка ваза безподобна. Трошечки, Ліно, вам невеличке побажання. Дивіться, по лимончику, який внизу зліва у вас лежить, сіреньке трошки розітріть. Так. Сіреньке розітріть. Так. І чуточку йому контурочок такий плавніший, бо там верхній лимончик на нього наліз. А взагалі прекрасна робота. Ну, об'ємненька, сочненька, з настроєм. Так, всіх фотки жду. Дякую. Вам. Так, Настя, Олексенко, ну ваза взагалі бомба, лимончики. Дивіться, вам теж треба сіреньки чуть-чуточку розтерти, чуть-чуточку, добре? Бо він зараз дуже виділяється у вас на ваших лимонах. Настя, ви чуєте мене чи ні? Бо трохи завис ваш камера. Може наші вже перевірити. Трошечки розтерти. Зараз, одну секундочку. Все, бачу вас. Все, відновлено зв'язок. Так, Віра. Віра і Віктор просять так же, щоб ми ж подивилися. Вітя, це твоя робота? Твоя робота, Вітя? Скажи, бо не чую. Мікрофон виключений. Так, моя. Прекрасно. Прекрасно. Молодчинка. Ну, я не знаю. Може, якщо є трошки лимонного. О, привіт. Це хто? Та Віра, не сваріться. Ще один. Чудові діти у вас. Вже хочете. Да. Давайте, показуйте ваші лимони. Шик. Лимони як лимони. Клас. Об'ємні, шикарні. Віра, успіх. Успіх у вас. Ну, у Віктора взагалі супер. Ви молодці. Марина Глоба. Слухайте, мені вже кисло від ваших лимонів. Клас. Марина, дивіться, що Марина наробила. Ви бачите? Це фламандський живопис. Настільки там плавненько, переходики, розтушовочки, розмивочки. Супер, Марино. Дуже успішно в колекцію вам попадає ваша робота. Галя. Галина. О, Галино, ну, вазочка реально фарфорова, що я вам повинен сказати. Може, там трошки еліпсивенький, ну, це все другорядне. Головне, що фарфорова. Лимончик, який зліва у вас і внизу, можна трошечки заправити туди, в закантик, за вазочку всунути йому глибше туди. І це єдине побажання. І все. І так все чудово. Еліпси – то все єрунда. Так, Люда Стомаченко показує. Люда Стомаченко. Я показую. Бачу. Прекрасна робота. Прекрасні ваза вийшла гарно. Дуже ніжно, дуже написано все. Ну, можливо б трошечки сіріший би я десь би дав, чуть-чуточку темніший, бо вони прямо такими сонцями горять, а сірий їх трошечки нейтралізує, ще трошечки там би десь. Ну це на смак, на ваш смак зробіть, от як ви думаєте. А так питань немає. Так, Ілона, ось я вже бачу вашу роботу, Ілона. Прекрасна робота, що сказати вам. І фактура така, сірий колір трошечки темніший, Ілона. По ваших лимончиках, особливо по правому, сірий колір дуже світлий. Чуть-чуточку темнішим візьміть його. І це єдине побажання до вашої роботи. Сірий темнішим. Все. Ну і там його просто потім пензликом поправите, і буде клас. Ну, поправите, поприжимаєте. Марина Кондрашова. Прекрасні лимони, залік. Відмінно просто. Похвала совєта. Хороші лимони вийшли. Класно. Так, Олена Рустіна. Олено, чудо. Вазочка своя автентична, лимончики на ній лежать. Апетитно все. Композиція гарна. Плюс. Хто ще не встиг показати? Сергій. Сергію. Успішна чоловіча робота така, з настроєм. Ну, трохи вазочка там десь, але от навіть на Машков трохи схоже
манера виконання така. Може, вазочка там десь трошечки десь там скривилась, але це не проблема, не правте її тільки. Добре, не правте, вона автентична, вона хороша, вона фарфорова, лимони, лимонні. Це не... Ми у Машкова не могли розібрати, що ж то за фрукт, а у нас у всіх лимони. Так, і ще показує нам Яна. Яна, ваза чудо, лимони клас, форма супер. Трошечки можна на тому лимончику, який у вас лежить зліва, Яно, отой внизу, чуть-чуточку плавніше переход зробить, між сірим і темним. Чуть-чуточку. І Анна, Яно, добре, а там переходить. Зліва, між сірим. Да, між сірим і охрою, а там плавніше переходичок зробите і буде класно. Так, і ще нам показує Галина Дадаєва. Я ще не доробила. Да, ну ви на правильному шляху. Тобто зараз на даний час нічого вам і побажати. Ну поставити там лимонним мазочки зробити і білим. Ну ви любите деталізацію, будь ласка, продеталізуйте так, як ви любите. Ну, я думаю, що ви абсолютно з цим справитеся. Так, хто ще нам не похвалився? Може Таня Чубар покаже нам свою роботу, бо ми щось не побачили. Ви ж тут з нами. А, Оля ось показує. Оля ще включилась. А ну давайте подивимося к Олі. Оля, класні лимони, слухай. Все, ну. Бо трошечки там, о. Ось і Таня показує. Ну, дивимось. Давайте ж усі подивимось. Тетяно, ну класні лимони. Там ви ставите рефлекс, ну я вам як для профі скажу. Там на правому нижньому лимоні у вас рефлекс появився. Рефлекс в тіні. Покажіть пальчиком, де рефлекс. Да-да, от-то в тіні отам. Він дуже світлий у вас. Да-да-да, він дуже світлий. Він повинен бути темнішим. Темнішим, ніж жовтий на лимоні. Да, охрою зробіть його. Рефлекс. Бачите, рефлекси пишете. Так, ну що, резюме, друзі, нашого сьогоднішнього майстер-класу. Резюме таке. Я хрип. Але якщо про гарне говорити, то ви всі сьогодні надзвичайні молодці. Зараз покажу свою фізіономію на весь екран, щоб ви бачили. Ви сьогодні надзвичайні молодці. Попрацювали класно, що діти, що дорослі створили реально круті роботи, які ми загребемо всі на виставку. Скоро будемо робити в березні. Готуйте оці роботки, які ми на онлайнах, ми представимо великий проєкт, який зробимо виставковий. Ну, класний, на відкритому повітрі, там в парку Перемога, в центрі Полтави, або ж в корпусному. Представимо. Всі великі молодці, я жду від вас фотографій, ваших робіт, бо камера не передає, я не можу насолодитися вашими роботами, сфоткайте на телефон, буде якісніше, присилайте мені. Що ще? Так, це сказав. Ага, ми сьогодні з вами познайомилися з художником Ілля Машков. Подивіться його самостійно вдома, подивіться його творчість, портрети, пейзажі. Для себе просто. Як би ви їх писали? Щоб ви могли винести для себе. Ви сьогодні довідалися нові техніки, способи нанесення, дуже так ретельно попрацювали. А найкрасивіша ця картина проявить себе завтра, коли ви прокинетеся і чаєчку собі нальєте в чашечку. Подивитесь на лимончики, і вони вам додадуть смаку. Друзі, щиро дякую, що були сьогодні з нами. Витримали 3 години живопису крутого. Дякую. Дякую, Ярослав. Дякую вам. І ми зустрічаємось завтра о 18:00. Дякую. До побачення. Дякую. Дякую. До побачення. Ага, і ось Аліна ж каже всім до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Нікуся. Нікуся, пока. І вся наша тут компанія бажає вам до побачення. І я теж махаю вам рукою в екран. Все, на все добре. Пока.